всіх на телеканалі Києва на годиннику 13:00, а це значить, що стартує новий день у мегаполісі. І сьогодні він обіцяє бути не тільки цікавим, а ще й інформативним, адже будемо обговорювати наступні теми. Життя без сміття – це просто цікаво, вигідно і доступно кожному. Як зменшити кількість відходів, а разом з тим зробити крок на зустріч екології, дізнаєтесь від експертів у студії. За 2 роки у Києві змогли скоротити термін прибуття швидкої з години до 10 хвилин. Про оновлення парку карет швидкої допомоги, про ремонт і закупівлю нових машин розкажуть представники відомства. Художниця Наталія Павлусенко, яка за допомогою старих зображень і літературних описів відтворила портрети українських гетьманів, завітає до студії. А за прямі включення сьогодні відповідає Людмила Пастушок. І зараз ми дізнаємося, якою інформацією зможе нас зацікавити. Та куди завітає Люда, тобі слово привіт. Де ти зараз перебуваєш? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Дуже приємно, що ви сьогодні зустрічаєте цей початок робочого тижня разом у нашій веселій команді «Дня у мегаполісі». Без сумніву, що цей робочий тиждень буде вдалим та дуже неймовірно чудовим для вас, тому що ви саме разом з нами. Безпосередньо, що сьогодні я побуваю у місцях, про які я вам зараз розповім. Сьогодні дізнаєтеся про нові навігації, які створили, які облаштували у Києві, а також розповім вам, де ж у столиці можна скористатися послугами безкоштовно, а пройти юридичні послуги, де ж їх надають. Дізнаєтеся, що зовсім скоро залишайтеся з нами і про все дізнаєтеся першими. Дякуємо тобі, Люди, вже скоро побачимось. Також сюжетів наших журналістів ви дізнаєтеся, що таке каністерапія і іпотерапія, і яку користь вони приносять. А також, як можна харчуватися усім, що хочеться, та залишатися у формі. А ще дізнаєтеся безліч варіантів, як носити в холодну пору, які речі, як себе утепляти. Ну, а змушені зараз передати слово нашій колезі з СТН Олександрі Литинській. Дій слово. Вітаю в ефірі «Столичні новини». Насамперед, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, що відсьогодні наш канал змінив формат мовлення, тому якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. І маємо сумні новини з фронту. На Донбасі один український військовий загинув, 4 зазнали поранень унаслідок обстрілів бойовиків минулої доби. Російські окупанти вчора 18 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, при цьому 13 разів із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Бойовики незаконних збройних формувань вели прицільний вогонь із мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля 9 населених пунктів. І сьогодні від опівночі станом на ранок російські окупанти двічі з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли позиції об'єднаних сил поблизу Гнутового та Павлополя на Донецькому напрямку. Минулося без втрат. Військові на Донбасі провели навчання з протиповітряної оборони та ударної авіації. Як повідомляє прес-центр об'єднаних сил, зенітно-ракетні війська тренувалися виявляти, розпізнавати, супроводжувати та умовно знищувати повітряні цілі, а екіпажі штурмової авіації – знищувати наземні цілі. Першим питанням, що розглянуть цього тижня нардепи, може стати закон про розмінування. Як повідомив на Погоджувальній раді спікер парламенту Андрій Парубій, цей документ перебуває у Верховній Раді вже понад рік. Проект закону, зокрема, передбачає створення Нацагентства з протимінної діяльності. Які ще питання збираються упродовж тижня розглянути народні депутати, розкаже Богдан Бур'яненко. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Богдане, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Сашо. Першим питанням на Погоджувальній раді стало саме вбивство активістки Катерини Гандзюк. Завтра, скоріше за все, у парламенті створять тимчасову слідчу комісію. До неї ведуть представники кожної з фракцій. Активісти, які прийшли на засідання Погоджувальної ради, вимагають, аби це питання стало першим перед блоком питань про безпеку і незаборону. Також завтра у планах розглянути проекти про аграрну політику. У середу парламентарі займатимуться ратифікацією угод, а в четвер, ймовірно, внесуть зміни до закону про електронні закупівлі і, ймовірно, також проголосують за закон про виведений капітал. Це все дозволить прийняти бюджет на наступний рік в другому читанні вже впродовж листопада. Наразі в мене вся інформація. Саша? Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко був на прямому зв'язку з парламенту. У Луганській області виявили великий схрон зі зброєю. Як повідомляє місцева прокуратура, житель Новоайдарського району за вказівкою невстановленої особи викопав зі схованки під землею 150 боєприпасів для гранатомета, 10 тротилових шашок, майже півсотні гранат, кулемет Калашникова та понад 4 тисячі набоїв до різних видів зброї та перевіз усе це добро до покинутого будинку у селі Безгінове. За незаконне зберігання боєприпасів відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Українців серед постраждалих у ДТП з автобусом у Польщі немає. Про це з посиланням на дані нашого консула у Кракові повідомляє департамент консульської служби МЗС України. Нагадаємо, за даними польських ЗМІ, український двоповерховий автобус потрапив в аварію біля Бохні у Польщі. Сімом пораненим, зокрема двом дітям та вагітній жінці, надали допомогу на місці, а потім доправили до лікарні. Від сьогодні у рамках експерименту у 5 українських аеропортах чергуватимуть патрульні разом із кінологами, а також оперативники підрозділів протидії наркозлочинності. Як наголосив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін, такі заходи повинні допомогти перекрити канали постачання наркотичних речовин на території України. Експеримент стартує в аеропортах Бориспіль та Київ, а також на Одеському та Львівському летовищах і згодом у Харкові. Спільні наряди патрульної поліції та кінологів чергуватимуть у зоні прильоту та відльоту, а також на прилеглій до аеропорту території. На проспекті Лобановського в Києві вранці сталося потрійне ДТП. Як розповів водій мікроавтобуса виданню «Інформатор», він відволікся на телефон, не зупинився на світлофорі та протаранив БМВ. Те своєю чергою врізалось у «Фольксваген». Внаслідок зіткнення «Фольксваген», який працював на газовому обладнанні, спалахнув. Водієві допомогли комунальники, які проїжджали повз. Вони почали гасити пожежу з поливальної машини. А повністю ліквідувати займання допомогли рятувальники, що приїхали на виклик. Пожежа цієї ночі спалахнула на пустирі в Голосіївському районі на перетині Заболотного та Глушкова. Як повідомляє інформатор, зайнялося на місцині, де періодично ночували безхатченки. Пожежники прибули на місце протягом 5 хвилин і швидко локалізували загоряння. На момент приїзду рятувальників мешканців нічліжки вже там не було, постраждалих немає. Упродовж листопада кияни вже традиційно мають нагоду безкоштовно обстежитись на пересувному флюорографі. Перевірка легенів триває не більше 15 хвилин, а після процедури всі охочі можуть отримати довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Сьогодні до 17-ї години пересувний флюорограф працюватиме у територіальному медичному об'єднанні фтизіатрії Голосіївського району, що на вулиці Васильківській, 35, а у вівторок перевірити здоров'я легенів можна буде у Дніпровському районі у 6-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Рогозівській, 6.
Кумедний випадок стався на вихідних у Шевченківському районі столиці. Як повідомляє Київоперативний, вигулюючи собаку, чоловік помітив, що невідомий намагається залізти в сусідню квартиру через вікно і одразу ж звернувся до патрульних. Яким же було здивування правоохоронців, коли ті дізналися, що затримали не домушника, а колегу. Дільничний поліцейський загубив ключі і таким чином намагався потрапити додому. Краса врятує світ. Протягом 2 днів майже 1000 кращих перукарів, майстрів з манікюру, стилістів та візажистів змагаються та демонструють свою майстерність під час чемпіонату з перукарського мистецтва на НСК «Олімпійський». Про модні тенденції нового сезону розповість Катерина Бенько. Природність, сяйво та видозмінена класика – такі основні тренди макіяжу осінь-зима цього сезону. Тіні пастельних відтінків і нюдові губи для денного макіяжу та класичні стрілки з червоною помадою для вечірнього. Також модним буде smokey eyes, проте він відрізнятиметься від класичного варіанту, кажуть візажисти. Фішка цього макіяжу в тому, що він не нуждається в тщательній розтушовці. Тобто створюється такий образ, як будто ви прийшли з вечірки, уткнулись в подушку і проспали всю ніч. Особливу увагу слід приділити догляду за шкірою. Зволожена та сяюча – це ідеальна формула для сезону осінь-зима. Для цього слід наносити перламутрову основу під макіяж, яка додасть шкірі ефекту мерехтіння. А на кутики очей – білі тіні. Цього сезону в моду повертається макіяж з ефектом склеєних вій епохи 60-х. А особливу увагу візажисти радять приділити формі брів. Брови повинні бути свободні. Никаких четких линий, никаких там карандашей, туши, просто слегка взъерошенные. И просто легко должны быть уложены прозрачным гелем или цветным гелем, то есть естественное, максимально естественное. Нюдовый макияж в тренде этого сезона. Ось как его сделать за 10 хвилин, если вы спешите на работу. Спочатку очищення шкіри, потім консілер, який дозволить приховати темні кола під очима, вирівнювання тону з сяючим ефектом, світло-рожеві тіні та останній штрих – прозорий блиск для губ. І мій макіяж готовий. І, звісно ж, довершений образ цього сезону неможливий без ідеального манікюру. Модними будуть довгі нігті, а от щодо кольорової гами та дизайну, то вибір досить великий. У нас зараз більше такі теракотові цвіти, олівка, сіро-голубий цвіт. Якщо говорити про дизайнах, то в будь-якому випадку все-таки майстери склоняються більше до графіки, а не склоняються до мінімалістичним дизайнам, тому що на сьогоднішній день у нас всі клієнти дуже зайняті, і потрібно максимально за короткий час створити щось красиве. Хоча в той же час цього сезону модно прикрашати нігті стразами та навіть камінням Сваровські. Такий манікюр підійде для особливих подій. Это есть опалы, которые сейчас они самые актуальны. Это есть миксованные, это все с камни Сваровски. Они крепятся на клей или же специальный гель, который подходит под них. Що ж до зачісок, то перукарі радять легкі та невимушені стрижки, які не потребують багато часу на укладку. В моді залишається каре. Якщо по коротким стрижкам, то й каре, піксі, стрижка. Якщо по довгим, то щоб рельєф був, щоб читався. Все залежить від клієнта. Що ж до фарбування, то в тренді не однотонне волосся та рельєфні кольори, а також простота та природність. Катерина Бенько, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». І на сам кінець нагадую, що від сьогодні наш канал змінив формат мовлення. Тому, якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. І це все, про що встигаємо розповісти. Час повертати слово ведучим дня в мегаполісі Аліні Солодкій-Долі та Данилі Дорошенку. Колеги, вітаю. Вітаю. Анонсуйте, про що далі піде мова? Сьогодні будемо обговорювати дуже цікаві актуальні теми. Зокрема, поговоримо про екологічну ситуацію в Україні. Будемо вже скоро зустрічати у нашій студії шановних гостей. Шановних гостей. І ще будемо говорити на тему того, як змінилися послуги надання карет швидкої допомоги, наскільки нашій владі вдалося скоротити час, як у нас все це відбувається. А також зустрінемося з художницею, яка поділиться секретами створення своїх портретів
артистів гетьманів України. Ось такий цікавий ефір буде. Ну що ж, зичу вам вдалого ефіру. Дякую. Я ж повернуся у цю студію рівно о 14:00 зі свіжою добіркою новин. Будемо чекати. Дякую тобі. Наш ефір триває і побачимося вже за мить. А зараз пропонуємо дізнатися курс валют на сьогодні. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 28 гривень 13 копійок, євро 32 гривні 11 копійок, а російський рубль 42 копійки. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар купівля 27 гривень 99 копійок, продаж 28 гривень 23 копійки, євро купівля 31 гривня 82 копійки, продаж 32 гривні 27 копійок. Російський рубль купівля 40 копійок, а 43 копійки продаж. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Тож, літр бензину марки А95 коштує 32 гривні 30 копійок. Дизельне пальне можна придбати за 32 гривні, а от газ коштує 16 гривень 65 копійок. Влада Києва визначила головні туристичні маршрути та локації в столиці. Така ініціатива має популяризувати місто на міжнародній арені, розвивати туристичну інфраструктуру і допоможе наростити доходи від туризму. Ну, от, приміром, маршрут номер 1 пролягає через Софіївську площу, вулицю Володимирську, Андріївський узвіз, Контрактову площу, вулицю Костянтинівську, Межигірську, Спаську, Сагайдачну, Поштову площу і Дніпровську набережну, фунікулер та Михайлівську площу. Всі ці локації добре знайомі киянам, а от як не розгубитися у Києві, туристу знає наш журналіст Людмила Пастушок. І зараз вона на прямому зв'язку зі студією. Людо, привіт! Тож, які нововведення очікують туристів та гостей міста? Тобі слово. Вітаю, колеги, вітаю, дорогі глядачі. Знаєте, те, що зараз за вікном дещо така похмура погода, це не привід сидіти вдома. Звичайно, що кияни і гості міста мають змогу гуляти і вирушати у подорожі. Цікаво дізнаватися про місто ще набагато більше цікавих моментів, цікавих фактів про це місто, тому що віднедавна тут долаштували нові навігаційні карти, які ви зараз маєте змогу побачити. Ми зараз поблизу парку, поблизу, власне, Національного музею історії України. Саме тут облаштували таку першу навігацію. Поруч зі мною вже пан Дмитро. Ви маєте зараз змогу бачити і навігацію, і мого спікера. Пане Дмитро, розкажіть про її особливість. Особливість цієї навігації, по-перше, вона використана, створена з досвідом сучасним, отриманим в провідних туристичних містах Європи. Також вона використана з сучасних технологій, сучасних матеріалів антивандальних. Також вона стала більш інформативною, можемо побачити, вона двомовна. Також тут можна прочитати, чим саме зайнятися у цих містах. Також створена у нас гаряча телефонна лінія, ось номер 6116, куди кожен може зателефонувати і отримати. Пане Дмитро, розкажіть, скільки таких навігаційних карт має з'явитися у столиці? До кінця цього року ми плануємо встановити ще 30 таких туристичних пілонів. Це ще не всі новинки, але ви обов'язково приходьте до таких навігаційних карт і дізнавайтеся про всі їхні особливості, тому що дійсно вони є дуже пізнавальними. І якщо підійдете, то ви лише почитаєте не лише кількома мовами, але дізнаєтеся цікаві факти про наше місто. Дякуємо тобі, Люда. З нами була на зв'язку Людмила Пастушок, яка розповіла про нові навігаційні стенди для тих, хто знайомиться з Києвом. За статистикою, людство щороку продукує більше 2 мільярдів тонн сміття. В Україні сміттєві полігони поповнюються приблизно на 15-17 мільйонів тонн, а на переробку йде всього 10% від загального обсягу сміття країни. Проблема сміття та його утилізації серед резонансних проблем кожного міста, і Київ – не виключення. Адже, як показує практика, у нас і досі відсутня культура поводження з побутовими відходами. Хто відповідає за сміття на вулицях у парках?
парках та скверах, та скільки коштує платникам податків безвідповідальна поведінка наших співгромадян. Сьогодні поговоримо про проблеми, пов'язані з організованим збором сміття, його вивезенням та утилізацією. І до студії ми запросили заступника директора «Київкомунсервіс» В'ячеслава Савицького. Вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Вивезення сміття у Києві стало окремою послугою і залежить від того, скільки осіб зареєстровано в квартирі. Але якщо проживає в квартирі більше осіб, взагалі, як це контролюється? Послуга з 1 липня, як ви сказали, була вже окрема. Так. Згідно чинного законодавства, норми, які затверджені на поводження з відходами, по цим нормам у нас виходить, що на одну зареєстровану особу. Але ж є випадки, коли людина може звернутися в тому, що вона тимчасово відсутня чи не проживає, а проживає в іншому місці. І за цей період нами робиться перерахування. Є відповідний пакет документів, які треба заповнити, заяви написати. Це є у нас на сайті, є центр комунсервісу. Це організація, за допомогою якої відбувається процедура надання цих послуг. На тобто онлайн можна це зробити, так? Ні, документ має бути обов'язково, але ж ознайомитись можна на сайті як нашого підприємства, так і центру комунсервісу. А в мене таке запитання, чисто технічне. От що потрібно мати платнику та для того, щоб, до прикладу, звернутися до вас? Та це повинні там, я не знаю, за 3 роки бути всі платіжки, все буде без боргів, і ти приходиш, просто звертаєшся і пишеш заяву. Чи це якась ще інша процедура повинна платіжки бути? Платіжки не треба, вся історія є в базі даних, яку ми отримаємо по кожному особовому рахунку. Зараз ми обслуговуємо 772 тисячі особових рахунків, по яким надаються комунальні послуги, як окрема послуга з вивозу побутових відходів. Значить, якщо це міняється місце проживання, воно відмінне від місця реєстрації, то в цьому має бути певний документ, який підтверджує те, що ця людина з такого-то числа відсутня за цією адресою, а проживає чи знаходиться тимчасово за іншою. Тому вона все одно платить, але не по цьому адресу, а по іншому. Але все рівно враховується тільки, скільки людей зареєстровано в квартирі. Тобто, якщо там проживає більше, ніяк проконтролювати це, на жаль, не можна, і тому сплачується саме от фіксована плата. Ми відштовхуємося від тої бази даних нормативної, яка діє на даний час. В Мінекології розробляється проєкт змін, де саме будуть враховані вже фактична кількість осіб. Не зареєстрована, фактична кількість проживаючих. От, пане В'ячеславе, дивіться, є така ситуація, от будується дуже багато у нас житлових комплексів, та? І ми знаємо, що саме там впроваджуються новітні, скажімо, там технології для сортування, збору побутових відходів, а більшість будинків, ну, до прикладу, там Хрущівки, або там, візьмемо, звичайний Святошинський район, там, де, ну, немає просто ні місця, ні під'їзду, ніяк розмістити так все. Як буде змінюватися ця ситуація, які найближчі плани плануєте впровадити, що нового буде? Ну, дивіться, схема збору сміття з собою, яка затверджена діє в Києві, вона передбачає двохступенчату систему збору роздільно. Це два типи контейнерів. Суха фракція і мокра, яка біологічно продукується. Значить, суха – це папір, шкло, пляшка, ПЕТ, банка і так далі. На жаль, на зараз ситуація, вона одна система – це діє, що у хрущовках, що в нових комплексах. Дійсно, є кооперативи, які можуть там більш сучасно закупляти новітні, там гарні баки для роздільного збору. Але більш ніж дворівнева зараз не застосовується. Все, що можемо зробити, це тільки, як ми робимо, є зараз запит бюджетний, це збільшити кількість, враховуючи те, що громадяни, мешканці мають свідомість, мають бажання більш розділяти сміття. Це вони пишуть в зверненнях, звертаються, то така динаміка є. То для початку треба збільшити, дати їм цю можливість, надати куди сортувати і проводити роз'яснену роботу. Причому починаючи треба з садочків, шкіл і так далі. Друга проблема – та, що, як ви правильно сказали, у нас по країні, так і в Києві, ну, по країні біля 10% сортуються. Ну, так. В Києві біля 11%, але цього недостатньо. І одна з причин незадовільні в цьому плані роботи. Не тільки Києва, а взагалі у нас такий склад ситуації, що відсутні
можливості щодо більшої переробки, відсутні виробничі потужності щодо переробки цієї обсягу відходів, які ресурсоцінні, потребують подальшої там обробки, перероблення і реалізації. Тому є декілька зараз варіантів Києва, як це налагодити, чи приватно-державним партнерством. Там є звернення підприємства, яке на своїй базі готове там на 400 тисяч зробити. Нашим підприємством, як організаторам, було запропоновано конкурс організувати, і ми зробили це в цьому році. Конкурс був націлений на те, щоб біля 430 тисяч тонн відходів, що еквівалентно нашому п'ятому полігону, куди майже всі відходи вивозяться, 50 відходів від цього утвореного в Києві, його замістити і построїти нові потужні завод з утилізації перероблення, оброблення побутових відходів. На жаль, конкурс не відбувся, ну, скажімо так, відбувся таким, що не було жодної пропозиції. І зараз робоча група робить висновки, дещо працює над конкурсною документацією. Ми будемо далі це робити, далі проводити більш детально, більш важливо підходити до цього питання. Давайте поговоримо більш про практичну сторону з приводу сміттєвих баків. Вони мають митися, ремонтуватися, мабуть, у разі пошкодження. Взагалі, хто за це відповідає? І якщо така ситуація відбувається, якщо люди бачать, що в їхньому житловому комплексі пошкоджені сміттєві баки, до кого вони можуть звернутися з цим питанням? Вони можуть і звертаються до нас, як виконавця послуг, який виграв конкурс і зараз обслуговує всі 10 адміністративних районів міста Києва. У нас на підряду є 7 підприємств-перевізників. Це дійсно є зобов'язок перевізника, в якому на балансі цей контейнер, з ним слідкувати і в разі заявки робити певні дії щодо там помиття, обробки, починки. Ну, робота ведеться, але, скажімо так, база та, яка зараз є наявна, вона незадовільна в плані зносу матеріального. І лише в цьому році підприємство відзвітували нам, наші перевізники, що біля 1100 контейнерів додатково нових мають отримати, щоб поновити цю матеріальну базу. І вже перші поставки є. Скоро мешканці побачать в своїх районах нового кольору, нові А з якого матеріалу вони будуть? Матеріал – пластик. Пластик, да. З пластику. А взагалі є якісь, ну, можливо, заходи, там кожного тижня потрібно мити ці сміттєві баки, чи раз на місяць? Коли взагалі проводяться ось такі профілактичні процедури? Скажімо так, є норматив, згідно якого воно має відбуватися, так. І є, на жаль, враховуючи ті, ну, сучасні діючі реалії, воно трошки по-іншому відбувається. Так. Я думаю, то питання оновлення цього парку матеріалів, воно трошки нам в цьому допоможе і вирішиться. Пане В'ячеславе, от нещодавно гуляючи центром міста, я помітив в одному дворі такий, знаєте, оранжевий контейнер для небезпечних побутових відходів. Тобто, для термометрів ртутних, значить, для оцих лампочок, денного батарейок та небезпечні. От скажіть, розкажіть трішки про цей проєкт і наскільки він буде поширюватись. Тому що я, зокрема, я маю у себе в дворі 3 контейнери, а такого ось в мене немає. І це мене бентежить. Я складаю все в ПЕТ-пляшки і закручую, закурковую. Куди мені далі з тим всім бігти? Добре, дивіться, я якраз хотів розказати. Це один з наших пілотних проєктів, який ми почали рік тому. В січні ми вже перший контейнер встановили. На кошти місцевого бюджету ми закупили 150 контейнерів спеціальних для збору небезпечних відходів в складі побутових. То, що ви перелічили. Значить, це термометр, це батарейки, це лампочки. Для кожного окремий отвір є. В принципі, на кожному контейнері є інструкція, як вживати, що куди потрібно там класти. Зараз по місту встановлено, за заявкам райдержадміністрації, вони в себе в районі, як хазяєва, визначають перелік, де саме мають розташуватися певні ці, згідно локації, їм там керуючі компанії підказують, ЖЕКи, де мають бути, де прохідний, де краще всього поставити. Зараз 129-130 там. Міняється цифра встановлена по місту Києву. Тобто, ну, ми так вважали 10 на район, десь плюс-мінус. Ще трошки є в запасі. І тому, якщо ви бажаєте, ви бачите, що у вас, в вашому мікрорайоні чи там кварталі нема цього, але є, ну, бажання, людини не розуміють, то треба писати в свій район,
Так. Тобто пишеться заяви на те, щоб просимо встановити, чи ми, чи кооператив, чи там спілка власників, чи просто там об'єднання громадське. Просимо вас встановити за такою-то адресою небезпечний контейнер. Вони це зводять, звертаються до нас. Ми, маючи базу, поки що ми маємо базу, це робимо. Тобто це без проблем взагалі можна зробити, якщо люди виявлять таку ініціативу? Да, ми це робимо, поки є у нас зазор ще. А з приводу сміттєбаків для різного сміття, ви вже сказали, пане В'ячеславе, про те, що люди звертаються і хочуть сортувати сміття. Взагалі, як виглядає ця процедура? Наприклад, в моєму житловому комплексі немає таких, а мені б хотілося окремо викидати пластик. Так? Як можна, до кого звернутися, як це можна зробити і чи може це зробити кожен свідомий громадянин? Дивіться, ваш житловий комплекс, ви живете в будинку, у вас кооператив чи ОСББ. Керуючи ОСББ. Так. Ну, ми працюємо більш з комунальним майном. Там так. У нас, виходить, 70% всього сміття – це у нас комунальне. То треба звертатись, ну, до нас можете звернутися, бо ми працюємо з всіма перевізниками, і тоді ми вже з ними там повпливаємо на них. А якщо це комунальне, то це зобов'язання, ми як підприємство, яке обслуговує комунальний сектор, маємо це забезпечити. От у мене таке запитання. Дивіться, от у нас дуже досить часто люди роблять ремонти. Ну, і вони позбуваються шаф, отих от всього непотребу, вони починають складати їх під баками. От якщо я помітив такого порушника, що я з ним маю зробити і до кого звернутися? Куди мені? В поліцію? Зателефонувати, зробити заяву і сказати, ось цей громадянин, а ще й написати заяву до вас, та? Мабуть, що цей громадянин, значить, порушує права. І що він виплатить одну суму, а викидає на більшу, грубо кажучи. Як небайдужий мешканець, та. Який хоче, ну, щоб все було по правилам, чому ми маємо платити за інших людей, та. То ви маєте зробити так, як ви сказали. Але, на жаль, на зараз в законодавстві є зобов'язання, але немає відповідальності як такової. І одне з наших зараз питань – змінення трошки нормативної бази щодо вчинення певних дій, певних санкцій до осіб, які порушують вимоги закону про поводження з побутовими відходами. Є норми, що будівельне сміття складається окремо на майданчики, побутове сміття – це окреме, небезпечні – це окреме. Листя зараз біда в нас, бо листя, воно взагалі це не побутове відходи, але ж всі листя, двірники і інші, вони в баки наші. А потім сміття туди ніяк не може потрапити, і в нас виходить перенакопичення. А можливо, просто можливо, потрібно було б впровадити таку штуку або запропонувати компостні ями? Воно і передбачає компостні ями. Ага. Згідно схеми саночистки, організація вивозу листя передбачає таку методику утилізації. Але реалізація цього питання, ну це не наше підприємство займається, я коментувати не можу. Я розумію, що у нас зараз сезонна проблема – це листя. І, наприклад, полігон номер 6 для великогабаритних відходів, я просто не маю права приймати органіку. А приїжджає сміттєвоз, забитий наполовину листям, і він стоїть, і зараз де є проблема. А взагалі, яка ситуація зараз з великогабаритним сміттям? Його окремо вивозять? Так, великогабаритне сміття, воно включено до норми, складає 12% від загальної суми побутового, норму утворення побутових відходів. І де на 12% наше підприємство по всім районам вивозить це сміття. Воно вивозиться на окремий полігон, так. Номер 6, великогабаритних відходів. По Києву є декілька моментів в плані того, що одні райони формують там 13-14%, інші 9-10%. Але взагалі по Києву сумарно це якраз 12%. У нас біля 35 тисяч кубів в місяць ми вивозимо великогабаритні відходи. А от скажіть, от зараз проаналізувати мешканців міста Києва, так, як прогресивних людей, вони загалом почали зараз розподіляти сміття, більш поважно ставитись до того, що вони викидають, чи все ж таки залишилася ця тенденція просто накидати в бак і все, і Бог з ним там, що буде з ним відбуватися? Знаєте, так, важко сказати всіх під одну гребенку, скажімо так. Дійсно, є, судячи по запитам і дзвінкам, є бажання, є свідомі люди, хочуть вчинити правильно, бо вони піклуються за своє майбутнє дітей. А є, на жаль, дуже багато прикладів, коли в один бак людина, не думаючи, складає все докупи. Давайте таке підведемо коротеньке резюме нашої бесіди. Взагалі, до чого ми маємо прийти найближчим часом? Як має змінитися ця ситуація? Як на це можемо вплинути?
Дивіться, ну одне з завдань – це у нас стоїть організація безперебійного і своєчасно надання послуг, так, щоб не було перенакопічення, щоб не попадала листва, щоб не звозилось на одне звалище, яке вже застаріле, має закритись. Це поетапно все починається реалізуватись. П'ятий полігон, вже є затверджена програма реконструкції, рекультивації, поетапного закриття. До цього має отримати потужності щодо переробки. Ми маємо отримати сучасні заводи по переробці цих відходів. От тоді запрацює в повний рост вся система сортування, оброблення, перероблення побутових відходів. Тоді, знаєте, коли економіка сама підскаже підприємцям, то більше і люди, і підприємці будуть цим займатися. Бо зараз, на жаль, ну, навіть відсортовані, якщо немає де їх переробляти, немає якісно. Бо те, що в ітогу виходить, це до 5%. 3-5% ресурсно-цінних від загальної варти, загальної купи, що ми, що ми отримуємо на вході. Це не економічно нікому, а якщо немає економіки, воно не буде працювати. Тому в комплексі завод, новий контейнерний парк, нові тарифи. Зараз послугу ми там отримуємо на погрузку великогабаритних, теж, бо раніше керуюча компанія займалася погрузкою, зараз забрали керуючу компанію цю послугу. Двірники кажуть, там де мусор, мене немає, нічого не знаю. І воно, знаєте, трошки налагоджується, і все буде, я думаю. В будь-якому випадку починати зміни потрібно з себе. Кожен громадянин має починати їх з себе. Ну, а я нагадаю, з нами був В'ячеслав Владиславович Савицький, заступник директора комунального підприємства «Київкомунсервіс». Ну, і говорили, зокрема, про проблеми, пов'язані з організованим збором сміття, його вивезенням та утилізацією у столиці. А наш ефір триває. Після невеличкої паузи дізнаємося про міжнародний досвід із вирішення проблеми сміття. Дізнаємося, як зменшити кількість відходів, як сортувати те, які відходи є найбільш небезпечними, що потребують спеціальної утилізації. Залишайтеся з нами. Ми живемо в час смарт-технологій та інноваційних рішень. Людство стоїть на порозі великих відкриттів і ще більших екологічних проблем. Адже такий стрімкий розвиток та перебіг подій призводить до величезних втрат виснаження земельних ресурсів. Статистика свідчить, що на кожного українця припадає в рік по 72 кілограми забруднюючих речовин. У звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я вказано, що Україна знаходиться в п'ятірці країн, що лідирують за рівнем смертей внаслідок забруднення повітря. Однак є країни, яким вдається, незважаючи на технологічний прогрес, піклуватися про навколишнє середовище і бути максимально екоусвідомленими. Про зарубіжний досвід і як його можна застосувати в київських реаліях поговоримо з нашими гостями. До нас завітала екоблогер Ольга Матюшенко та екоактивіст, керівник екологічного проекту «Україна без сміття» Євгенія Аратовська. Вітаємо, дівчата. Ну і перше питання, ми вже поговорили в нашому ефірі сьогодні про сортування сміття в Україні, а ви, Оля, нещодавно повернулися з Фінляндії. Розкажіть, як взагалі відбувається цей процес там, тому що там екологічна ситуація більш сприятлива, ніж в Україні. Да, действительно, в Финляндии уровень сознательности населения выше в экологических вопросах. Эта страна заняла первое место в индексе экологической эффективности в 2016 году. И если брать на практике, как это выглядит, действительно, люди разделяют отходы, и в Финляндии захоранивается только 3% всех отходов бытовых. Вы уже обсудили, как это происходит в Украине. Так. Да, чуть больше половины сжигается, из этого получают энергию, биотопливо, и чуть меньше половины перерабатывается повторно. Вы навіть ездили на экскурсию на один из полигонов у Финляндии, так, сметевых? Да, на несколько полигонов, так. На экскурсии в компании, которая занимается управлением отходами, и на мусоросжигательный завод. И взагалі, цей досвід, для чего вам цей досвід? Щоб ділитися и впроваджувати его в Украине, чи, можливо, просто розширити свій кругозір в цьому питанні? И то, и другое мне интересно, и делиться этим опытом, и понимать, как устроена система, потому что мы видим, что в Украине есть над чем работать, и опыт других стран нам показывает, какой путь они прошли, чтобы мы могли его тоже применить.
Я пропоную зараз до нашої розмови долучити пані Євгенію, яка керує саме проєктом в Україні, проєкту «Україна без сміття». Трішки розкажіть нам, чим ви займаєтесь, чим ви опікуєтесь. Я ж не думаю, що це все просто тільки на словах, блогерство і сторінка на ФБ. Да, ви знаєте, да, колись нас просто, знаєте, не задовільняло те, що ми можемо тільки говорити про це. Хотілося впроваджувати ці європейські практики тут в Україні. Ми розуміємо, що у нас недосконале законодавство, люди не сплачують там за сміття відповідну плату, як це робить там в Фінляндії, в інших країнах. Але нам дуже хотілося цю культуру вже впроваджувати. Тому ми разом з волонтерами, соціально відповідальним бізнесом, з населенням Києва просто посприяли тому, що з'явилися такі рішення. Це станції сортування, громадські станції сортування. Одна з них сьогодні працює разом з великим ретейлером Сільпо на Полярній. І друга велика станція на Саперно-Слобідській 25. Тобто це простір і освітній, куди люди приходять і вчаться сортувати відходи, навіть здавати пластики на утилізацію, на безпечне спалювання, про яке казала от Оля. А також можна принести одяг, навіть там деревину, взуття, буккросінг і решта. Тобто виходить, що людина, якщо сортує сміття вдома, приносить до нас на станцію, а також приносить те, що не переробляється, то в неї у смітничку просто нічого не залишається. А якщо вона компостує відходи, то чесно, по своєму досвіду скажу, в мене постійно порожнє, нудне відерце. Тобто йому просто постійно нудно, тому що на нього не звертають увагу. Я можу не викидати сміття там 2 місяці поспіль, і там не буде чогось такого страшного в тому відерці, тому що там, звичайно, серветки паперові, чи там ватні диски, і все. А ви живете в приватному будинку чи в квартирі? Багатоквартирному будинку. Багатоквартирне. Да? Дивіться, ось таке запитання. Ми говорили про те, як у нас збирається і утилізується сміття. І у нас є розрахунок за кожного мешканця у Києві. Ну, якщо ми говоримо про комунальні, та, комунальні будинки, це ми не говоримо про СББ. Ви платите за вивіз сміття? Звичайно, ми платимо за вивезення сміття. Єдине, що у нас недосконала система обрахунку. Ага. Важко порахувати, скільки людей в цій квартирі проживає. Так. Скільки зареєстровано, що можна з'ясувати. Так. А скільки проживає реально, фактично, може це орендована квартира. І так виходить, що просто сміття не вивозять, бо фірма, яка отримала від цього будинку там замовлення, знає, що тут живе стільки-то мешканців, ну, продукується стільки-то сміття, а по факту сміття стає більше і більше. Окей, формула вивозу сміття саме у вас в будинку. Я ж думаю, що ви почали з себе і з вашого будинку, звичайно. Чесно кажучи, вона недосконала така сама і досі. Тобто ми більше звертаємо увагу на відповідальність кожної людини. Коли кожна людина почне піклуватися про те, що вона викидає і як вона викидає, то тоді ми прийдемо до вирішення. Поки що держава ніяк цьому не сприяє, на жаль. Немає системних рішень, немає навіть баків для сортування, недосконалий це обрахунок тарифу. І що говорити, у нас 4 євро коштує захоронення тонни відходів, а за кордоном це 100 і навіть 150 євро за тонну. І саме тому там є заводи, які можуть переробляти безпечно чи спалювати безпечно. Тому що ці заводи можуть працювати там за собівартістю там 30, 40 чи 100 євро за тонну. А коли на захоронення 4, то ну не з'являться на заводи. Просто треба про це забути. І поки ми не будемо підвищувати цю ціну, а це вже політичне рішення, то треба намагатися просто скорочувати споживання, сортувати, як ми можемо сортувати в нашому місті, а також відносити на утилізацію те, що можна віддати. Власне, ініціатива має бути, тому що все починається дійсно з людей, саме вони мають ініціювати ці зміни. Ольго, повернемося до вас. Чому вас зацікавила екотема? З Євгенією зрозуміло, вона вирішила змінювати в Україні екологічну ситуацію. Чому ви зацікавились цією темою? В якийсь момент мені надоело чекати, що хтось все зробить за мене. Так. Я знаю, що ви постійно у своєму інстаграмі підіймаєте питання сміттєвих баків, які взагалі мають бути нормативи, де вони мають бути встановлені. І я знаю, що це гостра проблема в Україні. Розкажіть детальніше про це. І як ви, ось одна людина, ініціюєте ці зміни? Ага. Если мы возьмем санитарные нормы, то там прописано расстояние от контейнерной площадки до стен жилого дома 20 метров. Так. Кто устанавливал эти нормы? Хороший вопрос, но будем отталкиваться от них. Я замерила в своем дворе, у меня 6 метров от мусорки до моего окна спальни. И когда я поняла, что я действительно дышу вот этим воздухом, то я начала выяснять... Оказалось, что таких исследований никто не проводил у нас, какую угрозу представляет
близкое расположение мусорных контейнеров к дому. А насколько это небезопасно? И вот в ближайшие дни я пойду в институт биохимии, и там очень длинное название, так. И договоримся о том, чтобы провести исследование, я возьму пробы, и смогу тогда сказать. Ще один привід для нашої зустрічі в студії поговоримо. До речі, можу сказати точно, що це небезпечно, тому що сьогодні люди викидають багато лампочок алюмінесцентних, які містять пари ртуті. І це означає, що ці пари ртуті підуть у повітря. А коли на вулиці літо, жара, а ртуть випаровується при температурі 18 градусів, коли це 30, то все, це просто неймовірна небезпека. Тому я впевнена, що це буде дуже небезпечно. Можливо, пані Олю, ви розкажете про досвід там, як от у Фінляндії, до прикладу, ми говоримо про те, що вона стала успішною у переробці сміття, які там, можливо, ви знаєте, які там є нормативи та надбання, які б ви хотіли принести сюди в Україну? Я знаю, що в 2000 році така була ситуація в Фінляндії, що всі абсолютно битові відходи попадали на полігони. Після цього в Фінляндії прийняли закон, по которому запретили захоранивать, нужно пройти все этапы сортировки, переработки, утилизации. И вот за там, меньше 20 лет у них наладилась система, когда их страна считается там, самой экологичной. И как это происходит? Мне сказали, что в Финляндии уважают закон. Тобто закон прописано, і вони його поважають. А як взагалі кожен українець, зокрема житель Києва, може позитивно вплинути на екологічну ситуацію в нашій країні? Можливо, якісь такі базові принципи, якщо кожен буде їх дотримуватися, то вже стане значно краще. Є такі приклади і навіть у Києві. Так, ви знаєте, може, елітна хрущовка Інна Біла разом з іншими активними мешканцями заснували роздільний збір в своєму під'їзді. Сьогодні це така сортувальна станція біля будинку, звичайна хрущовка, куди вже приносять роздільний збір мешканці навколишніх будинків. І це говорить про те, що нам не вистачає ініціативи. Якщо є хоча б 2-3 людини ініціативні в кожному будинку, то їм по силах організувати якийсь такий, знаєте, початковий роздільний збір сміття, а потім пропагувати, збирати небезпечні відходи, батарейки, лампочки, скорочувати споживання там, пластиків і решта. Але без ініціативи в сьогоднішніх умовах дуже важко, тому що системні зміни в нашій країні, на жаль, йдуть тільки після того, як вже починається пресінг від громадськості. З попереднім гостем, паном В'ячеславом, ми говорили про те, що потрібно впроваджувати освітні якісь там програми, і він каже, що потрібно починати з діток, і, зокрема, і в школах. Я знаю, що Україна без сміття має такий освітній проєкт. Це, що це у вас таке? І як ви це робите? Так, 2 роки тому ми заснували проєкт «Сортуй заради майбутнього», коли ми розставляли контейнери для сортування у школах і проводили лекції, як правильно сортувати для дітей. Але ми зіштовхнулися з проблемою, що на території цих шкіл немає контейнерів для сортування. Тобто вміст наших контейнерів нема куди віднести. А якщо говорити про Київ, то деякі школи навіть не отримали фінансування на вивезення звичайного сміття. І що можна говорити про контейнери-сітки? Тому ми зрозуміли, що це не запрацює. І сьогодні наша мета – працювати з дітьми, з батьками на наших станціях сортування, де вони можуть отримати навчальний компонент, як правильно розділяти, і вони мають рішення, куди це принести. Куди звертатися, пані Євгенія? Можна зайти… А, куди звертатися, якщо ви хочете сортувати? Так. Звичайно, вашу керуючу компанію. Зверніться, скажіть, що вам не вистачає баків для сортування. Хай компанія знайде вам перевізника, який поставить контейнер-сітку. І цей перевізник має надати вам інструкцію, що треба туди складати. Тому що дуже часто ставлять контейнери, не пояснюють, що туди складати. Навіть немає напису. Прибиральниці вважають, що це звичайний контейнер, туди кидають листя. Тобто треба провести обов'язково перші 2 тижні таку освітню кампанію, саму таку справжню. Стояти біля цих контейнерів, чатувати зранку людей і давати їм папірці, як правильно накопичувати цей бак. А що стосується дітей, наприклад, або батьків, які хочуть, щоб діти були більш такими екоосвідомленими, до кого вони можуть звернутися і куди
піти, щоб навчитися цьому? Можна написати нам на сторінку «Україна без сміття». Так. У нас є просто перелік лекторів, які можуть піти і прочитати таку лекцію у школі. Угу. А в цьому році ми разом з організацією Coca-Cola Foundation робимо освітній матеріал, який включає ролики про сортування, правила сортування, потім презентації, всі постери. І все це дуже-дуже якісний матеріал, який ми викладемо безкоштовно. І будь-яка, який там, не знаю, там, батьки активні, можуть взяти це і піти самостійно викласти цей урок у школі для своїх дітей. Головне бажання. Так. Пані Олю, от зараз трішки хотів би знову ж таки звернутися до досвіду закордону, закордонних країн. Дивіться, є така штука, можливо, ти не знаєш, ти знаєш, що таке плокінг? Ні. Ні. Але це коли люди займаються спортом, так, вони бігають і збирають сміття. Це називається плогінг. Ви знаєте про таке? Да. Скажіть, як це у Фінляндії? Чи це розвинено? Тому що я просто зі своїми друзями прочитали пост в інтернеті, що є така класна штука побігати і позбирати сміття. Фінляндія, їх досвід. Я знаю, що плогінг сформировался в Швеции. В Финляндии я не видела своими глазами таких примеров, но зато есть в Украине ребята, которые этим занимаются, и я тоже пробовала, но у нас получается такой бег, что ты просто постоянно идешь и что-то собираешь. Ну так, дійсно, можно не только специально бегать, а просто ходить, прогуливаться и поднимать сміття. В Финляндии там попроще, поскольку больше половины отходов там сжигается, то людям не нужно сильно разбираться, там мыть что-то и изучать маркировки, поэтому они как-то... Ну, в целом они понимают глобальные проблемы, как их вклад влияет на это, но чтобы они сильно разбирались с мусором, такого нет. Скажіть, будь ласка, дівчата, от я слідкую за Олею в інстаграмі, я бачу, що вона постійно там говорить про те, що можна обійтися без соломинки, яку подають нам до кави в кафе, так, наприклад, або якщо ми десь у підземці купуємо каву з собою. І ще є таких багато побутових речей, без яких, мабуть, людина може обійтися, а вони негативно впливають на екосередовище. Що це за речі? Від чого варто, можливо, позбутися кожному українцю або менше застосовувати ці речі в житті? Ну, я хочу сказати, що це все одноразове. Просто все. І всі соломинки, і паперові, які зовсім не паперові стаканчики, вони містять шар пластику всередині. Це одноразовий посуд для кулінарії, який ви купляєте в супермаркеті. Це поліетиленові пакетики. Все це можна замінити. В мене постійно з собою набір. Water bottle, пляшка для води, чашечка для кави, потім торбинка для покупок, а ще замість пакетиків такі сіточки, щоб купляти овочі, фрукти, навіть крупи, все-все. Все. Є навіть металеві оці трубочки. Я ще не пробувала, але бачила вже в київських кафе. З'явилися такі трубочки. В них є спеціальні пропарювачі, спеціальні щіточки. І люди користуються цим. І коли я бачу у закладі пластикові трубочки, я розумію, що, мабуть, тут не дуже в тренді керівництво. Не дуже екофрендлі. Да. Їм треба пояснити, що це вже просто не модно. Треба ставити металеві або агітувати людей відмовлятися. Оля навіть зі своєю чашкою ходить у заклади і купує каву с собой в свою чашку, так, Оля? Ну, чаще я пользуюсь металлическими трубочками. Так. Это мне помогает не забывать от них отказываться, потому что у нас по умолчанию... У вас с собой есть металлевая соломинка? Нет, с собой нет. А взагалі, ну, вот вы приходите у заклады, где только такие металлевые соломинки? В последнее время, да, мне очень приятно ходить в заведения, где уже отказались от пластика. Так. И так это удобно, нет вот этого... какого-то напряжения, что нужно сейчас отказываться, там что-то объяснять. А когда вы приходите со своей чашкой, как на это реагируют власники кав'ярень? То в целом нормально. Ну, тобто ти такий екофрендлі вже стає. Так, да, всі вже розуміють. Єдине, що іноді кажуть, що ну дуже мало людей цим користуються, але якщо хочеш, то тобі нальють. Навіть вже почали в Макдональдсі налівати. І це теж сталося через те, що активісти дуже цього вимагали. Багато-багато людей агітували за те, щоб Макдональдс знайшов таке рішення. І я хочу сказати, що в Україні вони це рішення знайшли таке, яке немає у всьому світі. Аналоги у світі. Немає аналогів у світі. Тому що був запит. Дівчата, у мене таке от запитання. Десь приблизно рік тому всі почали говорити про сміття, що біда, ну повна бідося в Києві, немає куди, що з ним робити, ніхто не розумів. І всі казали, потрібно
сортувати. Окей, ви сказали, що у вас практично немає того сміття. Я живу в маленькій квартирі. Як мені вирішити це запитання? Мені понаставляти цих відерець для того, щоб потім на Сапирно-Слобідську відвезти і утилізувати до вас? Чи, можливо, якимось чином я зможу ще вирішити цю просторову цю проблему? Тому що, ну, ви ж розумієте, 3 на 3 це поширене запитання. Та. Насправді, не треба ускладнювати. Оля правильно сказала, що коли не ускладнюєш, то люди скоріше починають сортувати. Так. Вам достатньо 2 відерця. Одне ваше звичайне для сміття, де буде органіка і непотріб. А інше відерце для цінної вторсировини. Цінною вважається вся упаковка, все, що виготовлено з скла, паперу, металів і полімерів. Все-все це але має бути чисте. Але не всі полімери переробляються. Не всі, на жаль. Так. Ви просто, коли не збираєте повний мішечок, оце, чи повне відерце, підете до пункту прийому вторсировини найближчого. Це точно ви знайдете поруч зі своїм будинком. І подивитеся, що у вас не прийняли. І намагайтеся запам'ятати, що у вас не прийняли, і більше це не купуйте. Купуйте те, що у вас прийняли. Бо упаковку на полицях можна обрати будь-яку. Альтернатива завжди є. Просто ми не здогадуємося, а що переробляється, що ні. А щоб не продукувати, краще вибирайте ті, що приймуть. А що стосується пластику? Якщо, наприклад, у мене немає, ми вже сьогодні підіймали це питання, у мене немає контейнерів для пластику, але мені дуже хотілося хоча б ось ці базові принципи проповідувати, агітувати. Що мені можна зробити у такому випадку? Ну, сортування, зрозуміло, так. А друге, це просто зменшити використання, заміняйте на багаторазові речі, про які ми говорили. Оці два правила спочатку будуть достатніми. Якщо ви хочете ускладнювати, да, прийти до принципу там zero waste, ви можете компостувати вашу органіку. Навіть є такі пристрої на балконі можна поставити, і у вас буде таке класне добриво. А по-друге, можете приносити якісь пластики на утилізацію нам на станцію. Тоді ще одне питання, тому що я впевнена, багатьох воно буде цікавити. Ми всі користуємося бутильованою водою, так, замовляємо великі бутлі додому, в офіс. Як можна вирішити екологічним способом це питання? Краще поставити фільтр, мені здається. Так? Фільтр, але якщо дуже вода не придатна взагалі для того, щоб її пити? Зараз є такі фільтри, які можуть навіть збагачувати воду. Це, мабуть, бачили в якихось закладах, де є рефіл-система. Це такий тоненький кран, який вам дає чисту воду. Не треба ставити фільтр на всю воду в квартирі, достатньо маленького. Але це єдине рішення, на жаль, сьогодні. Або купуйте бутильовану чи в пластик. Ну, є ще рішення, це бутильована вода в стеклі. Вона теж там об'єм десь 11 літрів, вона дорожче, ніж звичайний Більший. До речі, да. І зараз і в металі з'явилося ще. Прекрасно. Дівчата, дуже дякуємо за таку інформативну бесіду. Дійсно, дізналися дуже багато, не тільки ми, а й наші глядачі. Впевнені, що буде ще багато приводів для того, щоб зустрітися в нашій студії. Пам'ятайте, що екологія впливає на наше здоров'я та якість життя, і кожен з нас може впливати на екологічну ситуацію в країні. Починати треба з себе. Про важливі екозміни в Україні та зарубіжний екодосвід говорили з екоблогером Ольгою Матюшенко та екоактивістом, керівником екологічного проекту «Україна без сміття» Євгенією Аратовською. Наш студійний годинник показує 14:00, саме тому час передавати слово нашим колегам з СТН. Новини далі. Добрий день, в ефірі «Столичні новини». Насамперед, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, що від сьогодні наш канал змінив формат мовлення. Тому, якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. І маємо сумні новини з фронту. На Донбасі один український військовий загинув, 4 зазнали поранень унаслідок обстрілів бойовиків минулої доби. Російські окупанти учора 18 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, при цьому 13 разів із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Бойовики незаконних збройних формувань вели прицільний вогонь із мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля 9 населених пунктів. Вранці близько 10:20 російсько-окупаційні війська розпочали масовний обстріл наших опорних пунктів в районі населеного пункту Хутір Вільний. Більше 3 годин окупант вів вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібру, бойових машин піхоти, гранатометів різних типів, в тому числі автоматичних та піхотної зброї. І підрозділи об'єднаних сил відповіли ворогу вогнем з наявної штатної зброї.
Сьогодні від опівночі станом на ранок російські окупанти двічі з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли позиції об'єднаних сил поблизу Гнутового та Павлополя на Донецькому напрямку. Минулося без втрат. Військові на Донбасі провели навчання з протиповітряної оборони та ударної авіації. Як повідомляє прес-центр об'єднаних сил, зенітно-ракетні війська тренувалися виявляти, розпізнавати, супроводжувати та умовно знищувати повітряні цілі, а екіпажі штурмової авіації – знищувати наземні цілі. Першим питанням, що розглянуть цього тижня нардепи, може стати закон про розмінування. Як повідомив на Погоджувальній раді спікер парламенту Андрій Парубій, цей документ лежить у Верховній Раді вже понад рік. Проект закону, зокрема, передбачає створення Нацагентства з протимінної діяльності. Також завтра депутати мають створити тимчасову слідчу комісію щодо справи вбивства активістки Катерини Гандзюк. До складу комісії увійдуть представники усіх фракцій. Від сьогодні у рамках експерименту у 5 українських аеропортах чергуватимуть патрульні разом з кінологами, а також оперативники підрозділів протидії наркозлочинності. Як наголосив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін, такі заходи повинні допомогти перекрити канали постачання наркотичних речовин на території України. Експеримент стартує в аеропортах Бориспіль та Київ, а також на Одеському та Львівському литовищах і згодом у Харкові. Спільні наряди патрульної поліції та кінологів чергуватимуть у зоні прильоту та відльоту, а також на прилеглій до аеропорту території. Кожен, хто завітає сьогодні в їдальню КМДА на Хрещатик 36, може пройти безкоштовні медобстеження у рамках проєкту «Лікар у вашому домі». Усі охочі мають нагоду отримати первинні консультації, пройти експрес-тестування на неінфекційні захворювання, перевірити рівень цукру та холестерину в крові, виміряти артеріальний тиск та визначити індекс маси тіла. Нагадаємо, що намети з написом «Лікар у вашому домі» працюють також в усіх районах столиці. Упродовж листопада кияни вже традиційно мають нагоду безкоштовно обстежитись на пересувному флюорографі. Перевірка легенів триває не більше 15 хвилин, а після процедури всі охочі можуть отримати довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Сьогодні до 17-ї години пересувний флюорограф працюватиме у територіальному медичному об'єднанні фтизіатрія Голосіївського району, що на вулиці Васильківській, 35, а у вівторок перевірити здоров'я легенів можна буде у Дніпровському районі у 6-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Рогозівській, 6. Пишемо разом. Під таким гаслом цієї п'ятниці пройде 18-й радіодиктант. Він звучатиме на хвилі першого каналу Українського радіо об 11:30. Основна київська локація для написання – це Червоний корпус університету Шевченка. Утім, взяти участь у флешмобі зможе кожен охочий, достатньо лише мати під рукою аркуш паперу та ручку. Відтак, того ж дня або наступного можна надіслати свої роботи поштою із позначкою «Радіодиктант» для перевірки на Хрещатик 26. Комісія прийматиме також тексти, написані шрифтом Брайля. Цьогорічне гасло диктанту підкреслює основну його мету – це єднання навколо мови, а от текст тримають під 7 замками. Його створюють спеціально з цієї нагоди. Наше завдання – спонукати вивчати, замислюватися над правилами, над правописом, над вимовою, над вивченням і спілкуванням українською мовою, хто, можливо, в побуті ще не говорить українською мовою з різних причин. Ми тримаємо інтригу, тому не можемо. Єдине, що можу сказати, буде світлий, буде позитивний текст, буде пізнавальний текст. Я орієнтуюся таки на середній темп. Будемо намагатися читати максимально повільно, наскільки це можна собі дозволити. Раджу всім орієнтуватися, знову ж таки, на інтонацію і на паузи. Бо я як фахівець
я буду намагатися максимально професійно читати диктант. Кожен може організувати свято мови, і не сумніваюся ні хвилини в тому, якщо ви 9 листопада раптом будете не в своєму місті, містечку або селі, а десь опинитеся у відрядженні, але раптом захочете писати радіодиктант, вам треба буде просто у Фейсбуці пошукати чи попитати в людей, куди можна піти написати радіодиктант. Краса врятує світ. Протягом 2 днів майже 1000 кращих перукарів, майстрів з манікюру, стилістів та візажистів змагаються та демонструють свою майстерність під час чемпіонату з перукарського мистецтва на НСК «Олімпійський». Про модні тенденції нового сезону розповість Катерина Бенько. Природність, сяйво та видозмінена класика – такі основні тренди макіяжу осінь-зима цього сезону. Тіні пастельних відтінків і нюдові губи для денного макіяжу та класичні стрілки з червоною помадою для вечірнього. Також модним буде смокі айс, проте він відрізнятиметься від класичного варіанту, кажуть візажисти. Фішка цього макіяжу в тому, що він не нуждається в тщательній розтушовці. Тобто створюється такий образ, як будто ви прийшли з вечірки, уткнулись в подушку і проспали всю ніч. Особливу увагу слід приділити догляду за шкірою. Зволожена та сяюча – це ідеальна формула для сезону осінь-зима. Для цього слід наносити перламутрову основу під макіяж, яка додасть шкірі ефекту мерехтіння. А на кутики очей – білі тіні. Цього сезону в моду повертається макіяж з ефектом склеєних вій епохи 60-х. А особливу увагу візажисти радять приділити формі брів. Брові повинні бути свободні. Никаких чітких ліній, ніяких там карандашів, туші, просто слегка взірошені. І просто легко повинні бути уложені прозрачним гелем або цвітним гелем, тобто естественно, максимально естественно. Нюдовий макіяж в тренді цього сезону. Ось як його зробити за 10 хвилин, якщо ви спішите на роботу. Спочатку очищення шкіри, потім консілер, який дозволить приховати темні кола під очима, вирівнювання тону з сяючим ефектом, світло-рожеві тіні та останній штрих – прозорий блиск для губ. І мій макіяж готовий. І, звісно ж, довершений образ цього сезону неможливий без ідеального манікюру. Модними будуть довгі нігті, а от щодо кольорової гами та дизайну, то вибір досить великий. У нас зараз більше такі теракотові цвіти, олівка, сіро-голубий цвіт. Якщо говорити про дизайн, то в будь-якому випадку все-таки майстери склоняються більше графіки, а не склоняються к мінімалістичним дизайнам, тому що на сьогоднішній день у нас всі клієнти дуже зайняті, і потрібно максимально за короткое час створити щось красиве. Хоча в той же час цього сезону модно прикрашати нігті стразами та навіть камінням Сваровські. Такий манікюр підійде для особливих подій. Це є опали, які зараз найактуальні. Це є міксовані, це все з камні Сваровські. Вони крепляться на клей або спеціальний гель, який підходить під них. Що ж до зачісок, то перукарі радять легкі та невимушені стрижки, які не потребують багато часу на укладку. В моді залишається каре. Якщо по коротким стрижкам, то й каре, піксі, стрижка. Якщо по довгим, то щоб рельєф був, щоб читався. Все залежить від клієнта. Що ж до фарбування, то в тренді не однотонне волосся та рельєфні кольори, а також простота та природність. Катерина Бенько, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Київські школярі зворушили українців своєю поведінкою, коли знайшли 3000 гривень. Про випадок, який стався на столичних Позняках, написав у Фейсбуці Олексій Деркач. Коли він виходив зі своєї автівки, випадково випали 3000 гривень, повернувся через 10 хвилин, стоїть черга дітей, і в один голос запитують: «Дядю, ви загубили гроші?» – написав киянин. Він зазначив, що діти могли вчинити з цими грішми зовсім інакше, та закликав бути такими ж, як ці маленькі герої. І нагадую насамкінець, що від сьогодні наш канал змінив формат мовлення. Тому, якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий.
І в мене наразі все з новин. Дивіться наступний випуск о 15-й, а просто зараз вас продовжать інформувати та розважати ведучі дня в мегаполісі. Аліно, Данило, вам слово. Дякуємо тобі, Олександре, за актуальні і новини, тому що, ну, насправді вони свіжі і кожен раз ніколи ти не повторюєшся. Ну, а далі ми будемо говорити про швидкі та про здобутки, які у нас наразі в Києві відбуваються. Отже, ну, а наш ефір продовжується. Стежитиму за ефіром по телевізору. Наступний випуск проведе Олекса Кіпкало о 15-й. До зустрічі завтра. Дійсно, наш ефір триває. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми продовжимо. Попереду на вас чекають включення від наших журналістів та цікаві сюжети. Також будемо вітати нових гостей. Поговоримо з заступником керівника з експлуатації транспорту комунального об'єднання «Київмедспецтранс» з оновленням автопарку, саме про оновлення автопарку швидких. Оноре де Бальзак, Шарль Перо, Махатма Ганді, Чайковський. Знаєш, Данило, що об'єднує усі ці імена? Вони усі творчих професій. Ти майже вгадав. От тільки професія у них одна. Усі вони – юристи. От, наприклад, композитор Петро Чайковський свого часу закінчив імператорське училище правознавства і працював в Міністерстві юстиції. А паралельно з цим писав геніальні музичні твори. Ну, дійсно, юристи були затребувані в усі часи, а за юридичною консультацією кожен українець звертався хоча б один раз у своєму житті. Однак це задоволення не з дешевих. 15 хвилин бесіди з юристом може коштувати 250 гривень, але зараз у всіх жителів столиці є унікальна можливість отримати безкоштовну юридичну консультацію. Усі подробиці вже знає наша колега Людмила Пастушок. Люда, вітаємо тебе. Де ти зараз перебуваєш? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. У Києві на постійній основі діють центри із надання безкоштовної юридичної допомоги. Зараз я перебуваю на вулиці Печерській у ЗВІС 5 в одній із київських бібліотек. Саме тут сьогодні і прибули сюди юристи для того, щоб відповісти на всі запитання киян і гостей столиці, усіх мешканців Києва, усіх мешканців України в тому числі. А зараз поруч зі мною пані Олена, це юрист, яка сьогодні буде відповідати на всі запитання. Пані Олено, розкажіть, що ж це за такі центри, як вони працюють, хто може звертатися? Безпосередньо на території Києва функціонує 4 центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кожен громадянин України може звернутися до будь-якого центру, який найближче територіально до нього знаходиться, і отримати консультацію, роз'яснення законодавства з будь-якого правового питання. Безпосередньо при собі треба мати паспорт, який підтверджує особу, і документи по тому питанню, з якого людина хоче отримати консультацію. Це безпосередньо щодо первинної правової допомоги. Також поряд з тим, якщо особа потребує захисту в судовому засіданні, якщо, наприклад, до людини подали до суду, вона є відповідачем, ми також надаємо адвоката за рахунок державних коштів певним категоріям громадян, які підпадають під дію закону. Також, чи ви працюєте дистанційно, то розкажіть про графік, куди можуть люди приходити не лише у центри, але й ті зони, які є, можливо, саме в їхньому районі. Також у кожного центру є свій пункт консультування, дистанційні пункти. Кожен центр має свої, і отримати або дізнатися про цей графік можна або за телефоном гарячої лінії 0800 213 103, або безпосередньо звернувшись до одного з місцевих центрів. Ці графіки є в самому приміщенні центру, а також можна в телефонному режимі дізнатися, коли саме буде фахівець в тому чи іншому центрі. Можливо, людині зручніше звернутися до певного точки доступу, тобто дистанційного пункту, чим звертатися безпосередньо до центру. Це більш зручніше для громадян. Особливо для громадян з певними соціальними проблемами або, можливо, з певною інвалідністю або іншими вадами. З власного досвіду, які зазвичай є питання, з якими питаннями звертаються кияни, жителі України і, можливо, так, з яких питань саме надаєте допомогу? Ще раз розкажіть. Безпосередньо допомогу ми надаємо з будь-яких питань. Тобто консультацію у нас з будь-яких правових питань. Але найчастіше останнім часом до нас звертається це, звичайно, щодо призначення субсидій, щодо цих змін в законодавстві, які відбулися. А також з питань, наприклад, щодо перерахунку пенсії,
пенсії, призначення цієї пенсії, з питань щодо нарахування аліментів, розірвання шлюбу, наприклад, з того, що краще укласти, договір дарування чи договір, там, наприклад, купівлі-продажу чи договір довічного утримання. Тобто, абсолютно будь-які питання, які є в рамках законодавства, ми надаємо роз'яснення і допомагаємо громадян. Також ми можемо складати заяви певного правового, непроцесуального характеру. Тобто, якщо необхідно звернутися до ЖЕКу або безпосередньо до відділ субсидій, ми також допомагаємо громадянам скласти такі заяви. Ось така інформація, тому якщо ви шукаєте юристів, вони вже зовсім поруч, а варто лише відстежити усю інформацію, де ж надають цю правову допомогу у столиці. Безумовно, вони працюють з 9 до 18 години, без перерви на обід, тому стежте за інформацією і звертайтеся, будуть вам раді відповісти на усі ваші запитання. Дякуємо тобі, Люда. Людмила Пастушок розповіла, де наживо в Києві можна отримати безкоштовну юридичну консультацію. Ну от виявляється, що за швидкістю прибуття карети швидкої допомоги міста Київ на 5-му місці у світі. Адже за останні 2 роки термін прибуття швидкої значно скоротився і становить зараз 10 хвилин у порівнянні з годиною 4 роки тому. Не в останню чергу скоротити час очікування вдалося завдяки забезпеченню столичних лікарів та екстрених служб сучасним транспортом з необхідним обладнанням. Ну і на цьому столична влада не планує зупинятися, адже у найближчі 2 роки хоче значно оновити автопарк швидких, щоб кияни завжди отримували якісну та своєчасну медичну допомогу. Скільки виділено грошей, які машини закуповуватимуть, про це і поговоримо з Володимиром Кушніром, заступником керівника експлуатації транспорту комунальної організації «Київмедспецтранс». Доброго дня! Доброго дня, шановні ведучі, доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, отже, перше запитання. Що вдалося досягти за оці останні, окрім того, що скоротили час, і які нововведення ми зараз маємо? Тому що я пам'ятаю, ще до прикладу, коли мене там швидка забирала зі своїми там моїми проблемами, це був просто жах. То зараз я вже відслідковую класні, круті машини. Що зараз нового? Ну, дійсно, ми зараз бачимо, що вулицями міста рухаються сучасні карети швидкої допомоги, котрі укомплектовані сучасним обладнанням та медапаратурою відповідно до національних стандартів. Дійсно, вдалося за останні 4 роки скоротити час прибуття карети швидкої до місця виклику до 10 хвилин. І цей час складає 10 хвилин майже 95% випадків всіх. Що 4 роки назад цей показник сягав майже годину. Тобто люди чекали швидку довгий час, поки прибуде лікар до них. А завдяки чому вдалося досягти таких результатів? В першу чергу, вдалося досягнути таких результатів завдяки тому, що значно оновився за останні роки парк карет швидкої допомоги, тобто автопарк. І збільшилась їх кількість карет швидкої допомоги в місті Києві. Тобто на сьогодні бачимо, що дійсно кількість карет набагато більше, ніж була ще 4-3 роки тому назад. А скільки взагалі планується коштів витратити на нові машини швидкої допомоги? Міською владою цьому та наступному році планується витратити близько 190 мільйонів гривень на закупівлю нових сучасних карет швидкої допомоги. А скільки це може бути? Якщо говорити про цей рік, то в цьому році ще планується освоїти кошти в розмірі майже 91,5 мільйон гривень, то планується закупити 32 одиниці карет швидкої допомоги типу Б і 4 одиниці карет швидкої допомоги типу С неонатальний для перевезення новонароджених малюків з рододопомічних закладів міста Києва до спеціалізованих лікарень і медичних установ. Пане Володимире, дивіться, ми постійно говоримо про те, що у нас наразі відбуваються зміни, і ми намагаємося наслідувати досвід інших країн. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про, що у нас відбулися зміни. Яку країну ми наслідуємо? Або, можливо, є якесь місто, яке є прикладом для нас, для наслідування, щоб все було добре, все було гарно з наданням такої послуги? Ну, знаєте, що сказати, що якусь країну наслідуємо, не можна, тому що потрібно брати від всіх країн
краще. Тобто ми намагаємося але так. Але ми переймаємо зарубіжний досвід? Звичайно. Якщо брати про флагманів європейської надання саме медичної допомоги в Європі, то це є Париж, Берлін, Мадрид, в котрі на високому рівні надають саме медичний сервіс своїм мешканцям. Тому ми орієнтуємося саме на ці країни по оснащенню КРС швидкої допомоги, а також по їх кількості в місті. Ну от, зокрема, ви сказали, виділяється 190 мільйонів. Ми говоримо, що немає, як то кажуть, приділу совершенства. Так. Чи вистачає наразі карет швидкої допомоги от Києву? На жаль, наразі в місті Києві, в комунальній організації «Київ Спецтранс» для потреб київської швидкої обліковується 219 спецавтомобілів. Але ми знаємо, що існує нормативні документи, котрим передбачається один автомобіль в Україні на 10 тисяч населення. Ну, ні для кого немає секретом, що в місті Києві проживає набагато більше, так, ніж мешканців, ніж маємо за статистичними даними. Враховуючи навіть статистику, то в місті мешкає близько 298 мільйонів мешканців. 2 мільйона 280 тисяч мешканців. Тобто, майже 3 мільйона. Тобто в місті потрібно мати 298 автомобілів. Наразі є 219. Тому, звичайно, як ви кажете, нема так, меж, є куди розвиватися. Є куди розвиватись, тому ми маємо і розраховуємо, що міська влада в своїх досягненнях, здобутках буде докуповувати надалі автомобілі, карети швидкої. Пане Володимире, а що відбувається зі старим автопарком? Куди, можливо, утилізують ці карети швидкої допомоги, чи взагалі, можливо, ремонтують їх? Як відбувається цей процес? Що з ними відбувається? Звичайно, в комунальній організації «Київмедспецтранс» створений і функціонує ремонтно-відновлений комплекс, а також головна ремонтна майстерня, спеціалістами котрий проводяться як відновлювані ремонти, так і поточні ремонти карет швидкої допомоги, і не тільки карет, то скільки на балансі організації обліковують 765 одиниць транспорту, з них карет тільки 219, інший транспорт також в організації є в наявності. Він діючий? Звичайно, діючий. Ось, тому на спеціалісти відповідних ремонтних служб постійно і ремонтують ці автомобілі, і обслуговують для того, щоб підтримувати їх працеспроможність, працездатність. Так. У мене таке запитання. Дивіться, ми говоримо про те, що вдалося все ж таки скоротити оцей час. 10 хвилин. І це, ну, насправді це круто, якщо ми говорити про по світу. Наскільки я знаю, що у вас є ще така штука, як освітня для водіїв. Так. Розкажіть трішки про цей проєкт, чим вони займаються, можливо, там, ну, ви просто, я не знаю, Міхаелі Шумахерів других робите, та, щоб людей довозити швидко, зручно і комфортно. Ну, перш за все, головним завданням нашої організації є не лише швидко довести людину до місця, чи прибути на місце виклику, але й безпечно. Тому в нашій організації створена і функціонує автошкола, на базі котрої наші водії нашої організації «Київмедспецтранс» проходять підготовку та перепідготовку на відповідні категорії, підвищують свій професійний рівень. Викладачі автошколи проводять семінарні навчання з усім водійським складом на предмет внесення змін в і доповнень правила дорожнього руху. І це відбувається безкоштовно для наших співробітників. Також в умовах автошколи можуть будь-які бажаючі пройти навчання відповідної категорії. Наша автошкола готує спеціалістів категорії Б, Б, С, С є, Д. Майже всіх категорій, котрі передбачені відповідними нормативами. Тобто будь-який бажаючий може звернутися до нашої автошколи, пройти курс навчання і гарантовано отримати водійське посвідчення, а кращі ми приймаємо до себе на роботу в нашу організацію. Так, звичайно. Пане Володимире, маємо таку інформацію, що з 2019 року розпочнеться будівництво житлового комплексу для співробітників медичної галузі. Чи дійсно це так? І скільки людей мають змогу отримати там житло? Це дійсно так. При останньому візиті Віталія Володимировича до нашої організації по вулиці Дегтярівська, 25, було анонсовано будівництво багатоквартирного житлового комплексу на 250 однокімнатних квартир для працівників Київської швидкої. Тобто маємо хороші показники. Хороші показники, і дай Бог, люди отримують квартири від київської влади. Я знаю, що декілька ще років тому був дуже великий відтік
кадрів саме з комунального господарства. Зараз яка ситуація? Підвищення зарплат, до прикладу, або надання житла, воно якось змінює цю тенденцію? Чи, можливо, якось просто зупинилося те все? Я не буду говорити про всі комунальні установи, господарства, але скажу, що дійсно в Києві спецтранці відтоку співробітників немає. Наразі достатній рівень і заробітної плати, і всі працівники мають належний соціальний захист, тобто всі гарантії, котрі передбачені законом, у нас проводяться. А що стосується, от ми поговорили, що існують такі освітні програми для водіїв, так, швидких, де вони можуть підвищити кваліфікацію або взагалі отримати нові знання і водійське посвідчення. Чи для інших працівників медичної галузі існує ось таке в рамках медичних закладів освітні такі програми? Ну, я не можу сказати за всі медичні заклади, ще зупинюючись на нашій конкретно автошколі Києва спецтранс, хочу сказати, що ми найближчим часом в планах керівництва нашої організації створити на базі автошколи ще додатковий навчальний центр, де будуть готуватися працівники робочих спеціальностей, тобто столярі, слюсарі, автослюсарі. От зараз триває робота по комплектуванню відповідним навчальним посібниками, матеріалами, а також задаткуванням для того, щоб на базі нашої автошколи можна було відкрити такі навчальні курси. А на які ще зміни варто чекати найближчим часом? Ну, я думаю, що головні зміни – це все ж таки, якщо стосується транспортної медичної галузі, це отримання нових автомобілів для киян та гостей столиці, щоб вони дійсно відчули на собі ту якість медичного сервісу, котрий надається медичними установами, зокрема Центром екстремедичної допомоги та медицинських катастроф, такі комунальні організації, які мають спецтранс. Пане Володимире, і ще таке, знаєте, досить таке цікаве запитання, пікантне. Та? Ми знаємо, що за кордоном, зокрема там в Америці, там в Ізраїлі, та всі люди, які працюють в медичній галузі, зокрема і водії, вони також вміють надавати там першу допомогу в разі, якщо це потребується. Тобто вони мають мінімальні базові знання. Чи проводиться саме для водіїв, проводяться такі підготовчі курси? Звичайно. Буквально з минулого року на базі Центру екстремедичної допомоги та медицинних катастроф міста Києва започатковані безкоштовні курси для водіїв, саме водіїв карет швидкої, Києва спецтрансу, для опанування первинними навичками надання першої необхідної медичної допомоги. Тобто також ця робота в Києві проводиться. Тобто ми можемо сказати, що це таке ноу-хау, якого раніше не було? Тобто... Можна сказати так. Отак. Позитивні зміни спостерігаємо. Звичайно. Ну і єдине, що хотів би, щоб ви зараз трішки резюмували, та що очікується, що плануєте, так, знаєте, ємно, змістовно, буквально от на хвилинку. Ну, перш за все, це очікування придбання нових карет швидкої допомоги з новим сучасним медичним обладнанням для того, щоб дійсно кияни відчули, що міська влада переймається їх здоров'ям, їх життям. І також ще й переймаються саме з співробітниками, тому що їм будується новий будинок. Це вже дійсно міська влада переймається не тільки здоров'ям киян, але й працівникам медичної сфери, оскільки планується все ж таки збудувати новий будинок для отримання квартир саме медичними працівниками міста Києва. Дякуємо, пане Володимире, за цю розмову. Про оновлення автопарку швидких у місті Києві говорили заступником керівника з експлуатації транспорту комунальної організації «Київмедспецтранс» з Володимиром Кушніром. Дякуємо. Дякую. Наш ефір триває. Наш ефір у розпалі, і попереду на вас чекають цікаві зустрічі у нашій студії. Частину дня у мегаполісі проведемо творчо у компанії художниці Наталії Павлусенко, тож дочекайтеся. Що цікаво, саме цього дня, рівно 83 роки тому, на маршрут номер 1 вийшли перші в Україні тролейбуси, що з'єднали площу Льва Толстого та вулицю Червоноармійську, що нині Велика Васильківська. У салоні розміщувалося 46 місць, а маршрут складався з 5 проміжних зупинок. Народ не відразу звик до нового виду транспорту, а більшість навіть заради економії 25 копійок, саме стільки тоді коштував проїзд, взагалі ходили пішки, адже платити більшу ціну
ціну, аніж трамвай, не хотіли. А от що цікаво, вже тоді деякі підприємства видавали своїм співробітникам спеціальні проїзні документи з вклеєною фотокарткою і печаткою самого підприємства. І від таких цікавинок переходимо до новин сьогодення. І 7 листопада у Києві розпочнуться прийом заявок на участь у конкурсі «Енергомодернізація житлових будинків 70/30». Про це повідомили у прес-службі КМДА. Згідно з інформацією, програма «70/30» передбачає встановлення будинкових лічильників на опалення та гаряче водопостачання, реконструкцію теплових пунктів, теплоізоляцію, капітальний ремонт дахів та підвальних перекриттів. Тощо надсилати заявки на участь кияни можуть до 14 грудня до департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА. Сьогодні до професійного свята нагородять соціальних працівників міста Києва. Про це повідомили у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Учасниками заходу стануть 300 столичних фахівців. Ті, хто тільки розпочав свій шлях у соціальній сфері, традиційно приймуть обітницю соціального працівника. Крім того, відбудеться оголошення результатів загальноміського конкурсу «Кращий соціальний веб-серфер міста Києва 2018. Початок урочистостей о 16:00 у колонній залі КМДА. Біля Київського національного університету будівництва і архітектури облаштували нову зону відпочинку. Про це у Фейсбуці розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Київблагоустрій» Андрій Андрієв. За його словами, після демонтажу занедбаного МАФу на місці було відновлено благоустрій, а також встановлено тематичну інсталяцію у вигляді циркуля. Тепер це затишне місце для відпочинку та зустрічей студентів, наголосив чиновник. Отже, кияни зможуть пройти безкоштовне обстеження на пересувному флюорографі, як повідомили у департаменті охорони здоров'я КМДА. Сьогодні до 17-ї години лікарі прийматимуть у територіальному медичному об'єднанні фтизіатрія, що за адресою вулиця Васильківська, 35. Загальний час обстеження складає 15 хвилин. Після обстеження усі охочі зможуть отримати довідку із результатами, а також кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Користь від наявності чотирилапого улюбленця вже давно довели вчені. Домашні тварини допомагають не лише впоратися з смутком і стресом літнім людям, студентам і навіть пацієнтам з серйозними патологіями. Фахівці університету штату Огайо в США провели масштабне дослідження, в результаті якого було доведено, що домашні тварини позитивно впливають на психіку навіть молодих і цілком здорових людей. До прикладу, заняття і іпотерапією допомагають розвинути уважність, чуйність, швидкість реакції, подолати якісь справи, набути впевненості, позбавитися від агресивності, збудливості та замкнутості. А каністерапія – метод лікування та реабілітації з використанням спеціально навчених собак. З недавніх пір його почали успішно практикувати і в Україні. Більше інформації у нашому сюжеті. З давніх давен тварини допомагали людям долати страхи та хвороби. Першою відомою собакою-терапевтом став йоркширський тер'єр на ім'я Смокі. Під час Другої світової війни тварина працювала з військовими на полі бою, а після війни – у військових шпиталях. Сьогодні собаки також допомагають у лікуванні дітей та дорослих. Зокрема, тварини стають у нагоді під час реабілітації розладів аутичного спектру, ДЦП і порушень психофізичного розвитку. Каністерапія – це метод реабілітації, він діє дуже цілеспрямовано і мають бути результати від цієї роботи. Тоді це буде не просто приємна емоція, а терапевтичний ефект. Спеціалісти стверджують, під час занять дитина не усвідомлює, що проходить реабілітацію. Вона насолоджується спілкуванням з твариною. І те, що з першого погляду видається простою грою, насправді є титанічною роботою дитини над собою. І на кожному занятті вона досягає маленьких вершин на шляху до великої перемоги. Коли дитина бере в руки щітку, коли вона починає розчісувати собаку, вона бере поїлку, вона її поїть, вона її годує, вона бере повідця в руки, іде вигулювати собаку, вона тоді починає дуже пишатися собою, пишатися тим, що вона робить такі речі, як вона піклується про іншу істоту. Собака встановлює контакт з дитиною на тому рівні, на якому дозволяє сама малеча. Втім, не всі песики можуть бути терапевтами. Їх насправді одиниці. І це ті, хто гарно считує людську емоцію.
моя собака знает, кому можно подойти, кому нельзя подойти, кому можно подойти через какое-то время. То есть она вот каких-то детей она сканирует, да? То есть она понимает, что ребенок уже готов и может подойти. Основне тестування собака проходить у 15 місяців. Цей вік вважають перехідним, і в цей час тварина може проявити себе. І собака, який був до цього моменту ідеальним, може показати свої негативні риси. Наприклад, у охотничої собаки проснувся охотничий інстинкт. Да, що ну, для нього там збігати з зайцем буде важливіше, ніж общаться з ребенком. Да? Тобто, навіть якщо така собака буде трішки видресирована, вона все одно буде відвлекатися на роздражитель. Бути суворим терапевтом та контролювати процес реабілітації можуть і коні. Пропрацювавши зі своїм підопічним тривалий час, тварина іноді сама задає тон тренуванню і підказує інструктору, що потрібно робити. Он сам уже навязывает правильный ход занятий. Вот если станет человек, например, на замену коновод, и не будет знать, что делать, то лошадь подскажет. Лошадь чувствует, это наш партнер, это ну, самый главный вот наш партнер, с которым мы работаем. Заняття іпотерапією допомагають діткам із ДЦП, аутизмом та іншими психофізичними захворюваннями. Адже під час занять задіяні усі групи м'язів, а також тренується хребет дитини. Колебания, которые идут от спины лошади, они идут в трех взаимоперпендикулярных направлениях, то есть вверх-вниз, вперед-назад, вправо-влево. И вот эти вот именно колебания влияют на центральную нервную систему, вызывая ее дозревание. Насправді кінь є унікальним тренажером, адже окрім фізичної терапії, спілкування з твариною позитивно впливає на емоційний стан дитини. Игры на лошади, игры с лошадью, да, и само ощущение, я сижу на коне. Ребенок, который находится выше нас, естественно, он ощущает некоторый подъем такой, к нему все внимание, совсем, он же еще и на лошади. Впевнено триматися у седлі навчився і Святослав. У хлопчика синдром Дауна. Іпотерапією він займається вже протягом 4 років, хоча перші дні було важко, зізнається мама. 5 минут ребенок тупо орал. Просто орал так, что, мне кажется, просто, ну, там, на троещине, наверное, было его слышно отсюда. 5 минут он поорал, и он вырубился, он спал. 25 минут он просто лежал на лошади, уставший. Так тривало перші 5 занять. Попри це, батьки вирішили не зупинятися і продовжили заняття курс за курсом. І не прогадали. Адже хлопчик настільки закохався у тварин, що тепер не бачить без них свого життя. Крім того, у Святослава значно покращився фізичний стан. Западаючи голова із-за слабості вот этого всего и... и подвижности, гиперподвижности. Вот она у нас раз и выстоялась на место. Было это «Вау, класс!» Для нас это было очень важно. Потом мы увидели просто, что он стал выпрямляться, что у него стали появляться мышцы. Он стал, как бы у него такая походочка такая ровненькая стала. Висновок лікарів про хворобу – не вирок. І неважливо, який спосіб реабілітації ви оберете для своєї дитини. Головне, щоб з кожним заняттям малеча робила все більші кроки до власної перемоги над хворобою. А зараз хочемо поділитися з вами чарівними знімками осіннього Києва. На них він різний – залитий вечірнім сонцем, похмурий і затуманений, а ще неймовірно яскравий і такий теплий. Обов'язково скористайтеся можливістю прогулятися цим красивим містом. Ну а ще обов'язково відвідайте культурні заходи, які щодня проходять у місті. Куди можна завітати сьогодні, дізнайтеся з нашої рубрики «Культурна столиця». Тому увага на екран. У 12-річного Луїса немає друзів, а у його батька постійно не вистачає на нього часу. Той пристрасно захоплений уфологією і навіть не здогадується, що ті, кого він так жадає знайти, знаходяться у нього перед носом. Луїс стає єдиним свідком аварійної посадки 3 дивакуватих прибульців поруч з їхнім будинком. Переглянути анімаційну стрічку можна в усіх кінотеатрах столиці. Арт-простір «Релакс» запрошує на майстер-клас з олійного живопису. Ви отримаєте незабутній досвід, знімете стрес, навчитеся писати картини для себе та в подарунок близьким. А ще отримаєте професійні художні поради досвідчених художників і поринете у неймовірну творчу атмосферу художньої студії. Вхід коштує 250 гривень. Усі ми родом із дитинства, адже саме в дитинстві з нами відбувалося щось неймовірне, надзвичайно яскраве, веселе і дуже-дуже цікаве. От і автор вистави та виконавець ролі Юрій Яковлєв повідає свої невигадані життєві історії про кохання та дружбу, як сумні і веселі, так і романтичні. Вистава «Усі ми родом з дитинства» почнеться о 19:30 в Національному драматичному театрі імені Лесі Українки. Квиток коштує 90 гривень.
Усім шанувальникам рок-музики радимо переглянути стрічку «Богемна рапсодія». Зворушливий фільм по святи зібрав усі найголовніші моменти життя британського рок-гурту. Про їхні злети та падіння, про створення найвеличніших хітів музичної індустрії і про ймовірний розпад ансамблю та гучне воз'єднання в останні роки життя смертельно хворого Фредді Меркьюрі. Отже, продовжуємо культурну тему. От саме як насправді виглядали історичні особистості Северина Ливайко, Іван Підкова, Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний, Петро Дорошенко, Іван Мазепа та кошовий отаман Іван Сірко. Сьогодні ми маємо можливість побачити їх якісно і реалістично відтворені портрети за допомогою старих зображень і літературних описів. Тож зустрічайте у нашій студії спадкова художниця Наталія Павлосенко, яка розкаже усі секрети створення саме таких портретів і чим вона ще може нас порадувати. Вітаємо вас, Наталя. Доброго дня. Ну, розкажіть, хто надихнув вас на створення такої цікавої колекції, тому що знаємо, ви маєте незвичайну історію. Маємо незвичайну історію. Так. У мене історію вивчав син в школі. Все дуже прозаїчно. Я листала його підручники з історії. І мене обурював той факт, що там ці підручники прикрашали чудові портрети польських королів, російських царів, навіть султани Османської імперії були. А натомість наші герої українського козацтва там були або представлені поганими портретами, зазвичай прижиттєвими, якимись гравюрами, ось. Або їх не існувало взагалі. Коли не існувало взагалі, тоді картинка була з булавою надрукована. Северина Ливайко, картинка з булавою. І мені так було соромно, тому що у дитини виховувався комплекс меншовартості. Хто ми порівняно з іншими народами. І я подумала, що я в цій царині щось може спробую зробити. Почалася якась така проба. Потім серія одна за другою, але виявилося, це не так швидко робиться, як здається, тому що це історична робота. Так. І одяг, і зображення, тобто неможливо намалювати тільки те, що ти хочеш. Тобто, триває процес робота над однією картиною? Над однією картиною, якщо зібраний повністю весь матеріал, якщо сісти за полотно, це 3 тижні роботи. Ого. Але що треба зібрати матеріал? Так, що треба зібрати матеріал, це займає дуже багато часу. І протягом серії цієї я познайомилася з багатьма істориками. Перша, звичайно, зустріч була, це музей гетьманства наш є в Києві, чудовий Галина Іванна Ярова, яка мені надавала історичні довідки, там і починалося з цього. А потім я познайомилася із Ольгою Ковалевською, із Сергієм Шамінковим. Тобто, вже люди, які досліджували хтось зображення, хтось одяг. І зараз я вийшла на таку фінішну пряму, де треба почати нову серію. І без помилок, уже максимально, там в одязі мається на увазі, створити пантеон наших героїв. Наших героїв дуже багато. Тому що, якщо говорити про гетьманів, їх було 66 в середньому. Ну, там різні історики по-різному це оцінюють. Але були ще, крім гетьманів, кошові атамани. І які були, як Іван Сірко внесли там в історію України, більше, ніж деякі гетьмани. Так. І тому, звичайно, Україна потребує цього проєкту, Україна потребує цих портретів. Ось. Пані Наталя, от у мене таке, знаєте, запитання. Я розумію, що ви працювали як з візуальними якимись об'єктами, ви працювали ще й писемними якимись свідченнями, так, історичними. Над ким найскладніше було працювати? Хто для вас був найбільшою загадкою у відтворенні образу? Вони всі по-своєму загадкові, але коли немає взагалі ніякого зображення, взагалі ніякого зображення, як у Северина Наливайка, то я подумала, що письменники, напевно, написали літературні твори. І вони вже пробували описувати його. І дійсно, Микола Вінграновський в своєму останньому романі, на який він поклав, як кажуть, всі свої останні сили, Северина Ливайко, він описує його зовнішність, яким він був. Що це був 30-річний чоловік, чорнявий, гнучкий, що ніби за нього згадують, що він був гарний як Бог, з довгими гнучкими пальцями і тому подібне. Тобто він його описав детально. Освічений. Так. Освічений. І ще ж, що мені не подобалося, то
в зображеннях 19-20 століття деякі от малюють козаків, вони такі, знаєте, з низьким рівнем IQ. Отакі собі дурники, бігають там все. А насправді, якщо ми зазирнемо в історію, це були освічені люди, князі, так. І Байда Вишневецький, і, звичайно, Северин Наливайко. Це не були дикуни, це були князі, які піднімали народне повстання, селянське повстання, Січ і тому подібне. Тобто це були розумні люди. А пані Наталі, так багато говоримо про наших гетьманів, хочеться їх і побачити, зокрема, ваші роботи. У нас є світлини, і я пропоную зараз їх переглянути, а ви прокоментуєте, кого ми бачимо на цих зображеннях. Давайте. Тож, пане режисере, будь ласка, покажіть нам світлини, які у нас є. Іван Підкова. Іван Підкова, один, так. З видатних героїв українського козацтва і молдавського народу, бо він був молодшим сином молдавського монарха, господаря. І звільнав Молдавію, і його стратили на площі Ринок. Це видатний наш герой. І прижиттєве зображення, єдина маленька гравюрка, як карикатура. Вона друкується у всіх підручниках. Великий лоб, ясно, що така молдаванська, така молдавська зовнішність і тому подібне. І я, коли робила ту серію до війни, бо коли почалась війна, почалась нова серія, а от до війни Росії з Україною, мені допомагали актори театру імені Франка, куди я звернулася. І дивним чином вони мені не відмовились, дуже відгукнулись і зробили ми декілька фотосесій. Тому що без живої натури там реалістично не можна написати ні руки, ні змоделювати, наприклад, одяг і тому подібне. І хоча це якби не актори в прямому смислі слова, але вже це робота така, яка поєднує історичні джерела і живу натуру. І от якраз Іван Підкова був написаний ще тоді. Це Іван Підкова, так. А з кого писали? Ну, ви сказали, що вам допомагали, вам актори, допомагали. Ну, мені, хто саме став? Мені позували і Леся Дніпровський, і Тарас Жирко, і Василь Баша, і Володимир Нечипаренко. Тобто це була така чудова фотосесія 12-го року. Це було щось таке неймовірне. Я думала, що вони не відгукнуться. Так. Але вони відгукнулись. Більше того, молоді актори потім відгукнулись. І вони теж мені позували. І це було таке для мене щастя, як для художника, це було величезне щастя отримати ці фотографії. Ну, завжди приємно, коли знаходиш відгук серед інших людей, так, у своїй роботі. А давайте ще переглянемо, які у нас є світлини, і кого ми можемо там побачити. А взагалі, як виникла ідея, наприклад, співпрацювати з акторами? Чому саме з акторами? Чому саме з акторами Національного театру імені Франка? Ну, так коротенько, у мене була подруга, така дуже літня жінка, царство їй небесне, Ірина Георгіївна Левицька. І вона, коли я з нею говорила, показувала свої портрети, вона мені казала, так як вона була з театральної сім'ї, вона казала: «Наталя, тобі треба театр імені Франка». Я їй казала: «Ну, це піди». І от я не наважилась, соромилася звернутись. І нарешті я наважилась. І взяла я трубку телефону, і телефоную їй, вона не бере трубку. А коли я спускаюся в майстерні, дивлюся, висить некролог, вона помер. І та, яка могла мене спортижувати, там щось там це, вона помирає. Але в неї є донька, теж театральний художник, я звернулася до неї. І таким чином потім разом з музеєм Гетьманства звернулися в театр імені Франка, і вони мені допомогли. І відбулася ця співпраця. Так. Ну, я пропоную зараз побачити все ж таки цю світлину, а якщо можна... І не одну. І не одну, а ви вже прокоментуєте. Так. Петро Сагайдачний. Сагайдачний. Сагайдачний Петро. Це видатний абсолютно гетьман. Він разом з Іваном Сірком. Це люди, які не програвали жодної битви. Вони були, як кажуть зараз, діти непотопляємі. Да? Так. Це були такі, але за рахунок чого? Ні Сагайдачний, ні Іван Сірко не вживали міцних спиртних напоїв. Це ті люди, які зрозуміли оцю біль нашу, да, наших поразок. На жаль, не всі герої українського козацтва переймали їх такий досвід, і тому багато в чому... Пані Наталя, ми зараз переглянемо всі, а ви так, можливо, коротенько розкажете про постаті. Хто це? Іван Сулима, теж гетьман України, який морські походи ходив. Мазепа. Це Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький, але дуже схожий. Богдан Хмельницький ми бачимо на 5-гривневих купюрах. Його і зображення, якщо ви його побачите, воно найгірше, на жаль, якщо його порівняти з іншими грошима. Тому що збереглася тільки одна гравюра Гондіуса, яка, чесно кажучи, їй далеко
і до Рембрандта, і до Дюрера, і тому подібне. І тому я його взяла типаж і трошки його реалістичніше зробила. Так. Розкажіть, будь ласка, ще про плани, тому що ви кажете, що буде нова колекція таких портретів. Буде завтра мій творчий вечір. В Київському коді, кому цікаво, це на Подолі, таке цікаве місце, Київський код. І там мій буде творчий вечір. Там я буду розказувати і показувати слайди. Дуже-дуже детально розказувати про створення і тому подібне. Так що приходьте, кому цікаво. Ось, і повинна починатися нова серія. Безумовно, нова серія, тому що було їх дві. І протягом, знаєте, історія змінюється. От протягом 10 років, кожен рік, історики відкривають нові факти. Або просто... Пані Наталі, бачимо зараз світлину. Скажіть, хто це зображений? Це Іван Сірко. Так, це Іван Сірко. Ми про нього сьогодні багато говорили. У мене таке, знаєте, запитання. Я саме цю світлину я ще бачив до ефіру. І у мене таке запитання. А чому ви козака зобразили просто шаблею сидячи? Чому не на коні? Чому не якось так героїчно помпезно, як ми це любимо, українці? Ви знаєте, це так, також мені допоміг. Цю ідею підкинув Анатолій Чумаченко, прекрасний український актор. Коли ми фотографувались, він взяв шаблю. Ну, я йому сказала, що ми фотографуємо там парадний портрет, в ньому є свої закони, як фігура розташована в листі, має бути все. Але я кажу, може ви щось запропонуєте своє. І от Анатолій Чумаченко сів на стілець, взяв шаблю і почав медитацію з цією шаблею. Він шаблю туди-сюди. І шабля – це для нього як подруга, це як близька людина, розумієте? І тому мені сподобалась саме ця позиція, тому що Іван Сірко, він був такий безстрашний, і, як я кажу, що він не боявся смерті, смерть боялась його. І тому, коли він тримав, кажуть, от ви неправильно, бо біля сонної артерії він там тримає цю шаблю, я вас запевняю, людина, яка володіє таким бойовим мистецтвом, вона собі не може заподіяти шкоди. Так. А ким ви плануєте? Ви плануєте ще поповнити нову колекцію? Хто ці сучасні герої? Ви розумієте, обов'язково треба зробити Байду Вишневецького. Так. Обов'язково треба зробити Івана Богуна, ім'ям якого перейменували Суворовське училище. І не дарма, тому що це був геній війни. Навіть польські історики, які іноді не дуже позитивно ставляться до України, скажімо так, до своя позиція, так? То навіть вони писали, що це був геній війни. Це був неймовірний чоловік, розумний, освічений. Який вдавався до таких, взагалі, способів на війні, він малим загоном міг там перемогти велику армію. Тобто це видатна постать. І, звичайно, що теж нема зображень, теж треба копати. А скільки зараз у вашій колекції портретів нараховується? В останній колекції 8 портретів. Ось перша колекція була 20 портретів. Але вони повторюються, ніби там той же Банах Хмельницький, там деякі. Але от... Просто вже маєте більш вдосконалені версії. Більш вдосконалені. Але от в тому плані, коли немає нікого, от, наприклад, Івана Сірка, там було показано в слайді, як Ольга Лебединська за черепом робила антропологічний портрет. Чорно-біле зображення. Вона учениця видатного Герасимова, метод якого дуже перевіряли, і він визнаний. Тобто, якщо кажуть, це все єрунда, не єрунда, це вже історики знають, і це були експерименти проведені в судовій експертизі, це дуже точний метод. Тобто, вона створила за черепом його. Скульптурний портрет. На основі цього скульптурного портрету я зробила живописний портрет. Тобто я не намалювала з когось, а я саме візуалізувала те, що вона зробила. А історія там детективна дуже, як той череп попав до них. Діло в тім, що в Радянський Союз приїхав Шарль де Голь колись свій час. І він Радянську Україну відвідав. Зараз показуємо, до речі, цю світлину. Так, оце Ольга Лебединська, так, вона сидить і працює. Ось, і він відвідав цю Україну і каже, я хочу вклонитися могилі Сірка. Де у вас могила Сірка? Кинулись занедбане якесь козацьке кладовище, і того Сірка ніхто вже не пам'ятав. Але він був запрошений Францією на службу, тому що столітня війна з Британією вже тяглася, і треба було поставити крапку. І от Іван Сірко
взяв участь у цій війні і виграв. Тому він як національний герой Франції. Угу. І там, це довго розказують, приїхав так. Шарль де Голь на могилу із жінкою, вони вийшли, 100 метрів йшли пішки, щоб вклонитися Івану Сірку. Пані Наталя, на жаль, маємо ставити крапку у нашій розмові, але впевнені, що буде багато ще приводів з вами зустрітися. Угу. Зокрема, нова колекція, обов'язково зустрінемось і поговоримо. Про історичних постатей, їх відображення та про створення неймовірної колекції портретів гетьманів говорили з автором, художницею та педагогом Наталією Павлусенко. Що ж, 2 години прямого ефіру пробігли непомітно, але дуже продуктивно. Сподіваємося, що вам було так само цікаво, як і нам. А завтра маємо для вас ще більше корисних тем для обговорення, тож поговоримо про таке. Як обрати безпечну іграшку для дитини? Порадимось з експертами, дізнаємося усе про користь настільних та розвиваючих ігор. Вшановуємо день вигнання нацистських окупантів з Києва. Поговоримо з істориком, які події передували ці важливі для нашої історії даті. Частину свого дня у мегаполісі проведемо з українським співаком Кіше, який завітає до нашої студії з музичним ексклюзивом. На цьому маємо ставити крапку, але вже завтра будемо знову чекати на вас. Отже, о тій же порі, о 13:00, на тому ж місці телеканал «Київ», вмикайте улюблену програму «День у мегаполісі». А зараз передаємо слово колезі Олексі Кіпкало. Олекса Кіпкало має вже для нас добірку свіжих новин, так? Дякую, друзі, але перед тим хочу подякувати за вашу роботу і неймовірно цікавих гостей. Тема от така була. Ми розпочинаємо за мить. І ще, друзі, наші шановні глядачі, зверніть увагу, що від сьогодні наш канал змінив формат мовлення, тому якщо ви бачите на екрані картинку з некоректними пропорціями, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. У війні з Росією на Донбасі минулої доби загинув український боєць, 4 дістали поранень. Російські окупанти вчора 18 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. При цьому 13 разів із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Керовані Кремлем сили вели прицільний вогонь з мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля 9 населених пунктів. Вранці близько 10:20 російсько-окупаційні війська розпочали масовний обстріл наших опорних пунктів в районі населеного пункту Хутір Вільний. Більше 3 годин окупант вів вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібру, бойових машин піхоти, гранатометів різних типів, в тому числі автоматичних та піхотної зброї. І підрозділи об'єднаних сил відповіли ворогу вогнем з наявної штатної зброї. Сьогодні від опівночі станом на ранок російські окупанти двічі з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли позиції об'єднаних сил поблизу Гнутового та Павлополя на Донецькому напрямку. Минулося без втрат. Першим питанням, що розглянуть цього тижня нардепи, може стати закон про розмінування. Як повідомив на Погоджувальній раді спікер парламенту Андрій Парубій, цей документ лежить у Верховній Раді вже понад рік. Проект закону, зокрема, передбачає створення Нацагентства з протимінної діяльності. Також завтра депутати мають створити тимчасову слідчу комісію щодо справи вбивства активістки Катерини Гандзюк. До складу комісії увійдуть представники всіх фракцій. У четвер у Раді планують зайнятися фінансовими питаннями. Є пропозиція від уряду, щоб в четвер ми змогли розглянути зміни до Податкового кодексу. І це буде одне з важливих питань підготовки до прийняття бюджету, оскільки ми сподіваємось цього року вийти на прийняття бюджету швидше і, можливо, навіть в кінці листопада. Представництво Вселенського патріархату у Києві займатиметься підтримкою двосторонніх контактів із Незалежною Українською Церквою. Про це розповів радник президента України Ростислав Павленко. Для забезпечення роботи представництва в Україну Вселенський патріарх відрядить спеціального представника – екзарха. За словами Павленка, представництво різного рівня Вселенського патріархату існують у багатьох країнах. Це робота представництва, тобто це те, що ми очікуємо від посольства, тобто підтримання двосторонніх контактів, перш за все, із Незалежною Українською Церквою, там, де потрібна державна підтримка відповідно до українського законодавства з українською державою, і Вселенським православ'ям, тобто і Вселенським патріархатом, і іншими православними церквами.
В адміністрації президента не виключають пришвидшення реконструкції Андріївської церкви після передачі її у користування представництву Вселенського патріархату. Від сьогодні у рамках експерименту у 5 українських аеропортах чергуватимуть патрульні разом із кінологами, а також оперативники підрозділів протидії наркозлочинності. І як наголосив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Оброськін, такі заходи повинні допомогти перекрити канали постачання наркотичних речовин на території України. Експеримент почнуть в аеропортах Бориспіль та Київ, а також на Одеському та Львівському литовищах, а згодом у Харкові. Спільні наряди патрульної поліції та кінологів чергуватимуть у зоні прильоту та відльоту, а також на прилеглій до аеропорту території. Кожен, хто завітає сьогодні в їдальню КМДА на Хрещатик 36, може пройти безкоштовні медобстеження у рамках проєкту «Лікар у вашому домі». Усі охочі мають нагоду отримати первинні консультації, пройти експрес-тестування за на неінфекційні захворювання, перевірити рівень цукру та холестерину крові, виміряти артеріальний тиск та визначити індекс маси тіла. Намети із написом «Лікар у вашому домі» працюють у всіх районах міста. Упродовж листопада кияни мають нагоду безкоштовно обстежитись на пересувному флюорографі. Перевірка легенів триває не більше 15 хвилин, а після процедури всі охочі можуть отримати довідку із результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Сьогодні до 17 години пересувний флюорограф працюватиме у територіальному медичному об'єднанні «Фтизіатрія» Голосіївського району на вулиці Васильківській, 35. А у вівторок перевірити здоров'я легенів можна буде в Дніпровському районі у 6-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Рогозівській, 6. Пишемо разом. Під таким гаслом цієї п'ятниці пройде 18-й радіодиктант. Він звучатиме на хвилі першого каналу Українського радіо об 11:30. Основна київська локація для написання – це Червоний корпус університету Шевченка. Утім, взяти участь у флешмобі може кожен охочий, достатньо лише мати під рукою аркуш паперу та ручку. Відтак, того ж дня або наступного можна надіслати свої роботи поштою з позначкою «Радіодиктант» для перевірки на Хрещатик 26. Комісія прийматиме також тексти, написані шрифтом Брайля. Цьогорічне гасло диктанту увиразнює основну його мету – це єднання навколо мови. А от текст тримають під сімома замками, його створюють спеціально з цієї нагоди. Наше завдання – спонукати вивчати, замислюватися над правилами, над правописом, над вимовою, над вивченням і спілкуванням українською мовою, хто, можливо, в побуті ще не говорить українською мовою з різних причин. Ми тримаємо інтригу, тому не можемо. Я одне, єдине, що можу сказати, буде світлий, буде позитивний текст, буде пізнавальний текст. Я орієнтуюся такий на середній темп. Будемо намагатися читати максимально повільно, наскільки це можна собі дозволити. Раджу всім орієнтуватися, знову ж таки, на інтонацію і на паузи. Бо я, як фахівець, я буду намагатися максимально професійно читати диктант. Кожен може організувати свято мови, і не сумніваюся ні хвилина в тому, якщо ви 9 листопада раптом будете не в своєму місті, містечку або селі, а десь опинитеся у відрядженні, але раптом захочете писати радіодиктант, вам треба буде просто у Фейсбуці пошукати чи попитати в людей, куди можна піти написати радіодиктант. Тисяча кращих перукарів, майстрів з манікюру, стилістів та візажистів змагаються на НСК Олімпійській. Міряться майстерністю під час чемпіонату з перукарського мистецтва. Зрозуміло, там можна побачити модні тенденції нового сезону. Саме про це сюжет Катерини Бенько. Природність, сяйво та видозмінена класика – такі основні тренди макіяжу осінь-зима цього сезону. Тіні пастельних відтінків і нюдові губи для денного макіяжу та класичні стрілки з червоною помадою для вечірнього. Також модним буде smokey eyes, проте він відрізнятиметься від класичного варіанту, кажуть візажисти. Фішка цього макіяжу в тому, що він не нуждається в тщательній розтушовці. Тобто, створюється такий образ, як будто ви прийшли з вечірки, уткнулись в подушку і проспали всю ніч. Особливу увагу слід приділити догляду за шкірою. Зволожена та сяюча – це ідеальна формула для сезону осінь-зима. Для цього слід наносити перламутрову основу під макіяж, яка додасть шкірі ефекту мерехтіння. А на кутики очей – білі тіні. Цього сезону в моду повертається макіяж з ефектом склеєних вій епохи 60-х. А особливу увагу візажисти радять приділити формі брів. Брові повинні бути свободні.
никаких четких линий, никаких там карандаши, туши, просто слегка взъерошенные. И просто легко должны быть уложены прозрачным гелем или цветным гелем, то есть естественное, максимально естественное. Нюдовый макияж в тренде этого сезона. Ось как его сделать за 10 хвилин, если вы спешите на работу. Спочатку очищення шкіри, потім консілер, який дозволить приховати темні кола під очима, вирівнювання тону з сяючим ефектом, світло-рожеві тіні та останній штрих – прозорий блиск для губ. І мій макіяж готовий. І, звісно ж, довершений образ цього сезону неможливий без ідеального манікюру. Модними будуть довгі нігті, а от щодо кольорової гами та дизайну, то вибір досить великий. У нас зараз більше такі теракотові цвіти, олівка, сіро-голубий цвіт. Якщо говорити о дизайнах, то в будь-якому випадку все-таки майстери склоняються більше графіки, а не склоняються до мінімалістичним дизайнам, тому що на сьогоднішній день у нас всі клієнти дуже зайняті, і потрібно максимально за короткое время создать что-то красивое. Хоча в той же час цього сезону модно прикрашати нігті стразами та навіть камінням Сваровські. Такий манікюр підійде для особливих подій. Это есть опалы, которые сейчас они самые актуальны. Это есть миксованные, это все с камни Сваровски. Они крепятся на клей или же специальный гель, который подходит под них. Що ж до зачісок, то перукарі радять легкі та невимушені стрижки, які не потребують багато часу на укладку. В моді залишається каре. Якщо по коротким стрижкам, то й каре, піксі, стрижка. Якщо по довгим, то щоб рельєф був, щоб читався. Все залежить від клієнта. Що ж до фарбування, то в тренді не однотонне волосся та рельєфні кольори, а також простота та природність. Катерина Бенько, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Київські школярі зворушили українців своєю поведінкою, коли знайшли 3000 гривень. Про випадок, який стався на столичних Позняках, написав у Фейсбуці Олексій Деркач. Коли він виходив зі своєї автівки, випадково випали 3000 гривень. Повернувся через 10 хвилин, стоїть черга дітей, і в один голос запитують: «Дядю, ви загубили гроші?» – написав киянин. Він зазначив, що діти могли вчинити з цими грішми зовсім інакше, та закликав бути їх як ті маленькі герої. Що ж, після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її моя колега Альона Гаряча. Альона, радий тебе вітати. Отже, кого запросили, проанонсуй, будь ласка. Так, я вітаю тебе, Олексо. Прекрасну історію щойно ми почули, прекрасна новина. Дуже сподіваюся, що багатьох вона надихне дійсно бути ми, як ці маленькі герої. Вже менш ніж за хвилинку ми будемо починати розмову з депутатом Київської міської ради, представником депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» паном Богданом Бенюком. Звичайно, я думаю, що всі глядачі вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про розвиток культури в нашому місті, тому що пан Богдан Бенюк, він є заступником голови профільної комісії як депутат Київської міської ради з питань культури, туризму та інформаційної політики. Тож всіх глядачів я запрошую обов'язково долучатися до нашої прямоефірної розмови з вашими точками зору, з вашими думками і, звичайно, з вашими запитаннями до депутата Київської міської ради. І так само хочу наголосити, що пан Богдан опікується округом номер 40. Це частина Деснянського району, а саме Лісовий масив. Тож прошу, жителі Лісового, ми запрошуємо вас також обов'язково долучатися з вашими практичними запитаннями до нашого прямого ефіру вже за кілька хвилин. Олексо. Дякую тобі, Альона. Переконаний, ефір буде цікавим. У мене ж все на цю годину. Наступний випуск о 17:00 в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді і побачимося. Зараз не перемикайте.